Алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Мая Буты в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Айдер Муждабаев. Есть такое. Салям алейкум, Гульсум, салям алейкум все, кто нас смотрит. Мы продолжаем наш марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Мая Буты в эфире. Уже я не помню, какой день, может, Гульсум считает. Вот. Но для меня эти дни как дежавю. Мы живем в дежавю. Фильм такой, помните? Второй год подряд в одни и те же дни мы делаем одно и то же. И это не очень смешно, конечно, особенно для наших зрителей в Крыму. Но еще маемо, то маемо. Мы пока не видим никакой реакции со стороны какой-либо власти в Украине на прямое указание Европейского парламента в 60-й статье резолюции об ассоциации ЕС с Украиной, в котором прямо написано о том, что значит, должна делать украинская власть в связи с поддержкой телеканала АТР, системной поддержкой нашего телеканала. Ни системной, никакой нет. Нас по-прежнему пытаются обхитрить, перехитрить, что-то такое сделать. Мы на это не реагируем, мы в эти игры не играем. И как бы мы не тот телеканал, который снимает какие-то ролики. Да? Мы занимаемся тем, что показываем борьбу нашего народа, коренного народа Украины в оккупации. Вот мы немножко другое, видимо, не совсем понятно, или наоборот хорошо понятно некоторым нашим чиновникам, которые зачем-то делают так, как они сейчас делают, то есть игнорируют даже прямые европейские директивы, которые в постановлении о евроинтеграции содержатся, то есть и это даже все равно. Но окей, все равно так все равно. Мы продолжаем нашу борьбу, а ваша репутация — это ваша репутация, как бы вы за нее, ну, к сожалению, имеет она общее с репутацией страны, но вы за нее отвечаете, а не я, и не Гульсум Халилов. Гульсум, продолжай. Действительно, вот как Айдер отметил, мы уже третью неделю, как на телеканале АТР, ведем марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Майя Буты в эфире, и сотни людей поддерживают нас. Кто отправляет нам видеоролики, где высказывает свои слова поддержки телеканалу АТР, кто помогает финансово, отправляет деньги на счет телеканала АТР. Мы вчера говорили об этих людях. И вот сегодня, кстати, мы хотим сказать о других, кто нас сегодня поддержал. Будем продолжать говорить на протяжении всех наших эфиров. В частности, сеть ресторанов крымстарской кухни «Мусафир» устроила такую вот акцию «Съешь чебурек, поддержи АТР». И, как сообщили в ресторане «Мусафир», вчера приготовили и съели почти 1000, да, чебуреков? Это огромное количество, да. Это прекрасно. И вся дневная выручка, как сказали в ресторане «Мусафир», пойдет на поддержку нашего телеканала и вещание на Первом Посту. Отдельно сказать коллективу и владельцам, и коллективу, и всем до одного, кто работает в сети ресторанов «Мусафир», их 3. Вот, один на Богдана Хмельницкого 3Б, другой на Саксаганского, по-моему, 57Б, третий на улице, забыл название, можете загуглить, вот, третье кафе открылось. Но все они... Ну, эти на Палаццо спорта. Да, все три этих ресторана, они очень такие четко крымско-татарские, они не вычурные, они такие очень стильные, в них все очень-очень гостеприимно, в них всегда вежливое обслуживание, и в них всегда тебе рады, и это очень большие патриоты, они всегда поддерживают крымско-татарский телеканал АТР во все перипетии, какие бы мы ни попадали. Это люди, которыми я на самом деле по-серьезному горжусь всеми, начиная от учредителей и заканчивая официантом, девушкой, которая встречает, как это называется, прекрасные гостеприимные люди. Вот все были бы такие в нашей стране. Ну и не зря, знаете, рестораны «Мусафир» во всех рейтингах международных и украинских одни из первых мест занимают, если вообще не первые, в своего как бы ранга направления кафе в Украине. Ну, понятно, что это все из-за оккупации, что это кафе изначально был Бахчисарайское «Мусафир», но вот так из-за того, что пришлось эвакуироваться людям, но крымские татары, что бы ни делают, они делают хорошо, стараются делать хорошо. Это как раз тот случай, я еще раз от чистого сердца вас благодарю, ребят, вот всему вашему коллективу. Просто чахсал.
Айдармен да Крым татар тілінде де тешеккүр етмеге білдірмек істеймін. Диляра ханым Сейтвелиеваға ве іште Мусафир ресторанларының мудирлеріне чоқ сағылыңыз бөктен бөк тешеккүрлер бізлерге ярдым ве дестек бергенлеріңіз үшін ве сіздің Facebook сайфенізде затен язғанларыңызны біз чоқтан көрдік, оқыдық ве сіз айтқаныңызға көре қатенде біз япмасақ кем япыжақ. Бүгін ойлы бір вазиетке қалдық ке Қырым татар халқы үшін базы бір әрекетлеріні біз япмасақ. Шықсен еркес япмаса ке АТР телеканалы бұл Қырым татар халқының телеканалы. Қырым біздің кележекіміздің ве ижғал етілген топрақларының азат етілуінің бір әлеті ола. О себептен бұл сіздің язған сөздеріні сақат әнде чоқ қиметлі бөктен бөкте шекүрлеріні білдіреміз. Чоқ сақ олыңыз Мусафир ресторанының мудирлері, вечалышанлары, хадимлері вейляхри бөктен бөкте шеккурлер. Присоединяйтесь к нашим эфирам. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv, это наш адрес. Смотрите нас на нашем YouTube-канале, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и в записи. Можете видеть все наши программы, туда мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Ну и мы есть на Patreon, подписывайтесь на наш Patreon, станьте частью большой семьи телеканала АТР. Сегодня ваша помощь, как моральная, так и материальная, для нас чрезвычайно важна. Чох сағолныз. Ну что ж, сегодня вот... У нас гость есть. Да, у нас есть гость. Да. Мария Мезенцева, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа», глава украинской делегации в Парламентской ассамблее Совета Европы. Пани Мария, вітаємо вас. Добрый вечер, добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Пани Мария, ну что ж, мы хотели с вами начать нашу беседу со следующего информационного сообщения. Сегодня Верховная Рада Украины, вы и ваши коллеги, народные депутаты, обратились в международные институты с призывом осудить российскую аннексию Крыма и нарушение прав человека на полуострове. У нас есть цитата из этого постановления. Давайте вместе послушаем и начнем нашу беседу. Посилити політико-дипломатичний та санкційний тиск на державу-окупанта до повного припинення ним збройної агресії та відновлення суверенітету і територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаного державного кордону, продовжувати політику невизнання спроби анексії Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Вы обратились к таким организациям, как Организация Объединенных Наций, Европейский парламент, Совет Европы, ОБСЕ, НАТО, ЧЕС, правительством, парламентом государств мира. Какую реакцию вы ждете? Ще раз добрий вечір. Дякую за запитання. Ну, як ви бачите, український парламент голосував цю постанову якраз в день важкий для України, в день сумний для України, коли ми відзначаємо річницю так званого референдуму по Криму. Ми вже, як очільниця, напевно, ПАРЄ, якщо ви дозволите, прокоментую цю новину і цю постанову, ми очікуємо, ну, скажімо так, ми очікуємо подальшу підтримку, але це, якщо можу переформатувати питання, це кроки до наших дій. Що ми повинні зробити в рамках Парламентської асамблеї Ради Європи? Що ми повинні зробити на інших міжнародних майданчиках, щоб знову змусити наших міжнародних партнерів, наших колег-парламентарів, міністрів закордонних справ різних країн світу, які досі нас підтримують, не відвертатися від питання Криму. Для цього була створена Кримська платформа, яку ми розгортаємо на різних майданчиках, наприклад, як і Парламентська асамблея, яка налічує 47 національних делегацій по всій Європі, і не тільки, а також мати чітке завдання для нашого уряду і парламенту по такій міжнародній роботі. Одна людина це зробити не може. Тобто ми говоримо, що це спільні зусилля, спільна програма президента України, уряду і парламентарів, які є делегатами перелічених вами гульцум міжнародних організацій і майданчиків. Я маю таку інформацію, що списки і 4 пакети санкцій, які накладаються, наприклад, від
від Європейського Союзу, від наших партнерів можуть бути також переглянуті не на користь України в сенсі індивідуальних санкцій. Це от буквально нещодавна інформація з зустрічі з нашими міжнародними партнерами. Що ми повинні робити? Ми однозначно повинні просувати майданчик Криму як півострова, який об'єднує нас, парламентарів, інших колег, наприклад, по парламентській асамблеї Ради Європи, як магніт, який захищає фундаментальні засадничі основи Ради Європи. Це захист права людини. Для цього ми зараз, скажімо так, відновили той інструмент, який є не новим, але дуже важливим. Це роботи з громадськими організаціями, які займаються правами людини на окупованих територіях. Ну, сьогодні ми конкретно говоримо про Крим. Їхні експертизи, які оновлюються кожного місяця. І, наприклад, ми розуміємо, що цього року ми очікуємо доповідь ісландської колеги з парламентської асамблеї Ради Європи саме по Криму. Звідки вона може отримати інформацію, якщо, наприклад, Росія не допускає міжнародних спостерігачів за міжнародними правилами перетину саме на умовах української сторони? Звідки ця парламентарка зможе дістати інформацію, якщо не від нас? Тому, все, що ви перелічили, це в принципі такі формалізації нашої роботи на міжнародній арені. Але хочу сказати, що кожен парламентар, кожен, хто працює в Міністерстві закордонних справ, і також по відповідному напрямку в Офісі президента повинні зробити свою роботу для того, щоб ця декларація, ця постанова, вона була робочою. Я дуже дякую вам, Саїдар Мождабаєв, співведучий Гульсум Халілової. Марію, дуже дякую вам, вашим колегам, за те, що ви робите. Це насправді важливо. Нагадувати голосно про Крим. Але ж в мене є таке одне протиріччя, яке хочу з'ясувати там в співбесіді з вами. Ви один із адресатів цього звернення – це Європарламент. Я правильно почув? Адресати цього звернення, ви маєте на увазі цієї постанови? Постанови, вибачте, так. Так, ви теж наші колеги в Європарламенті, в парламентській асамблеї, ОБСЄ, НАТО, ПАРЄ, абсолютно всі організації, з якими ми співпрацюємо, так. Європарламент – це парламент Європейського Союзу, це інституція Союзу, до якого ми прямуємо просто за Конституцією. Те, що записано в Конституції, так, абсолютно. І ось ми просимо, щоб на нас звертали увагу, щоб нас всіляко підтримували тощо. І це абсолютно чітко, правильно. Я просто щиро вам кажу за це дякую. І вашим колегам. Дуже дякую. Тешекюрла, Райдер. Так, ого, так. Да. Справа в тому, що якраз, я зараз включаюся якраз зустрічі з нашими міжнародними партнерами, які представлені в Україні, які постійно підтримують нас. І хочу сказати, що для того, щоб ми не створювали такої, думки про те, що Україна постійно про щось просить, постійно кудись звертається, ми повинні виконувати наше домашнє завдання. Воно полягає не тільки в розтлумаченні ситуації в Криму, в окупованому Донбасі, але й у внутрішніх реформах нашої держави. Для того, щоб відвоювати розуми тих людей, які, на жаль, зараз не з нами, але вірю всім серцем, що вони колись будуть з нами, і ці території, в тому числі разом з громадянами, яким вони належать. Нам треба робити домашню роботу, а це ті відомі реформи, які повинні нарешті закінчитися. Вірю в те, що всі парламентарі працюють над цим незалежно від партійної приналежності. І це якраз ми бачимо дуже часто по таким важливим законопроектам на табло, коли вони голосуються 300 голосами плюс, як було і сьогодні з цією постановою. Ні, це дуже круто, правда, різні фракції, але ж я просто хотів конкретно запитати, не знаю, чи ви бачили, чи ні, напевно бачили статтю, багато є реформ, складних, довготривалих, а є прості речі, на які просто наші партнери, саме Європейський парламент, буквально днями нам вказує, так, це 60 стаття постанови про
угоду ЄС з Україною, яку я зараз просто процитую, не всю. Там багато є зауважень таких, ну, непозитивних на наш бік, на бік нашої держави. Але ж конкретно, що стосується телеканалу АТР, як звертаються до України, до нашої влади, в тому числі до вас, європейські парламентарі, до яких ви зараз звертаєтеся, в тому числі. Європарламент, я цитую, наполягає на тому, щоб українська влада вирішувала проблеми єдиного кримськотатарського телеканалу АТР і запропонувала стабільний механізм фінансової та технічної підтримки, щоб телеканал міг продовжувати мовлення на окупований Росією Крим. Тут крапка, кома, але ж я просто, ну, це що нас стосується нашої проблеми. Але ж я доповідаю вам, як голові делегації в ПАРЄ, що за ті дні, що пройшли, жодна людина з української влади не поцікавилася, скільки ще днів може працювати телеканал з такими боргами. Не за нашою виною вони створилися колись. Ось, і чому, ну, тобто, сучасна ситуація з каналом АТР, вона геть не співпадає з тим, про що турбуються і на чому наполягають наші європейські партнери. Тобто це ані стабільності, ані механізму немає. Тобто може бути, я так думаю, що законодавці європейські, вони мають на увазі деякий чіткий законодавчий самий механізм підтримки каналу АТР, він вказаний прямо ATR, так? І щоб не було там подвійних трактувань, щоб міністр не міг гроші там з одного там коду перекодувати самотужки на інший, щоб законодавці... Я зрозуміла запитання, якщо дозволите, в мене просто є ще 20 секунд перед тим, як бігти на наступну зустріч. Гульсум є абсолютною, скажімо так, свідком того, що я коментувала це на минулому тижні на вашому поважному каналі, який дуже нам допомагає в сенсі освітлення питань Криму в нашій міжнародній діяльності. І мною вже подане звернення на відповідне міністерство з тлумаченням, з проханням розтлумачити, яким чином бюджетне кодування відбулося таким способом, що у нас зараз за фактом треба подавати на певні конкурси для отримання фінансування. Тобто буду рада поділитися офіційною відповіддю для вашого каналу, як я і обіцяла, свою обіцянку виконую. Для мене це теж інформаційно є важливим питанням, тому що ви з нами працюєте в одній медійній площині. Ну, народні депутати точно не можуть, ну, хтось навіть, ну, певно, є, але не можуть бути власниками каналу. У нас немає таких потуг. І для того ваша робота для нас дуже важлива. Ми знаємо про цей пункт аналізу, це взагалі аналіз нашої імплементації угоди про асоціацію, де говориться про доступ до медіа і про свободу медіа. Тому мною були вчинені кроки в рамках моєї компетенції як народного депутата. Я буду рада поділитися з вами цією офіційною відповіддю. А наскільки треба чекати відповіді? За законом це 10 робочих днів, але впевнена, що оскільки ми використовуємо онлайн-систем СЕДО, це не витрачається 2 дні на поштову доставку, тому мінус 4 дні. Впевнена, що протягом тижня ми отримаємо відповідь. Ну, дякую вам за вашу працю. Подивимося. Я надіюся, що багато свідомих колег патріотичних до вас приєднуються. Дякую. Дякуємо дуже, Дякую, пані Марія. Марія Мезенцева, народний депутат України, фракція «Слуга народу» и глава украинской делегации в Парламентской ассамблее Совета Европы, была с нами на прямой связи. Ну, мы пока ждем включения следующего нашего гостя. Айдер, а вот пани Мария говорила про домашние задания, да? И вот этот доклад был опубликован в рамках выполнения соглашения об ассоциации с Европейским. Это и есть домашнее задание. Но все же, как ты думаешь, сегодня у руководства Украины, у парламентариев, у правительства Украины есть вот эта политическая воля для выполнения этих домашних заданий, которые были указаны в этой резолюции? Или же, как ты думаешь? Ну, я могу судить по каким-то частным случаям. Там, по-моему, по реформам, по всяким судебным и так далее, пока я продвижений не вижу. Но это я не моя отрасль, как бы особых не вижу продвижения, да. Скорее, там желания действительно пока нет. Что касается вот канала АТР, просто тоже можем проверить на себе. Но если на это не реагирует, значит, вполне возможно, что и на другое тоже не реагирует. Тем более, что там-то реформы такие долгие и сложные. А здесь вопрос, в общем, 5 минут политической воли. И вот
вот вам, вы можете сказать европейцам, что да, вот что мы можем делать сразу, что в наших силах решить разумно буквально за там, один день, то мы решаем, да, а что вот сложно, сложнее, то мы делаем, но у нас есть проблемы, там, помогайте нам и так далее. Когда даже элементарные вещи не решаются, ну, наверное, с более сложными вещами скажут, ну, что от вас ждать, если вы такие простые, элементарные, прямые вещи не можете выполнить и сказать, слушайте, ну, мы способны принимать адекватные решения, то тогда чего говорить? И вот на контрасте просто, да, сегодняшнее решение там СБУ об уголовном деле против этого Шарика, так называемого блогера, на самом деле абсолютно шавки российской пропаганды за госизмену. Но вот если так поступать, то наша логика должна быть. И нельзя одной рукой, значит, с русской пропагандой бороться, а другой рукой душить крымско-татарский телеканал. Это не совпадает ни в каком вообще полушарии у здорового человека. Вот и все. Действительно, вот сегодня вот такая новость очень... Есть у нас гость. Давайте подключим гостя и обсудим следующую новость. Анатолій Подольський, історик, директор Інституту Українського центру вивчення історії Голокосту. Пане Анатолію, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня, шановні колеги. Радий брати. Вітаю вас. Вітаю, дуже приємно вас бачити. Так. Пане Анатолий, ну для начала, как вам ситуация, с которой сегодня снова в очередной раз столкнулся первый крымско-татарский телеканал АТР, когда правительство Украины сегодня нас снова лишает финансирования, оставляя на грани существования? Как вы думаете, почему так происходит? Ну, бачите, мені важко, я не зовсім в контексті, але трохи розумію. Для мене це очевидно, по-перше, із каналом АТР, і зі ставленням до меморіалізації Бабиного Яру, якщо ви знаєте, для мене це дуже близько. І з іншими культурними, гуманітарними проєктами, важливими для українського суспільства, громадянського та держави. Поводження влади просто мене, ну, настільки такий сум, і така, на мій погляд, це не професійність, це абсолютно не безвідповідальність. Ті люди, які називаються державними чиновниками, вони ж мають бути відповідальними. А щоб бути відповідальними, треба любити свою країну, треба бути професіоналом і треба бути не байдужим. А цих характеристик не в уряді, не в президенті, не в адміністрації президента, не у Верховній Раді. Я як громадянин, як історик не бачу. А крім того, вже за декілька днів фактично ми будемо казати, що 8-й рік йде неоголошена війна з боку Ерефії проти моєї країни, проти нашої з вами країни. І сьогодні поточна влада, вона не проявляє політичної волі, не проявляє відповідальності. А канал АТР, а після захоплення анексії півострову, канал АТР, на мою думку, це те повітря свободи, правди, яке треба підтримувати. І якщо українські урядовці, чиновники, поточна влада, да, ми краще взагалі маємо не знати їх прізвищ, вони мають просто професійно виконувати свій обов'язок, а суспільство має спокійно працювати. Але, на жаль, невігластво – це одна з рис поточної влади в Україні. І коли фактично канал АТР, який представляє кримсько-татарський народ, кримсько-татарську культуру, кримських татар, які абсолютно є симпатиками української суверенності і державності, коли ці речі так поводяться брутально, то це ознака тривожна, безвідповідальна. І українське суспільство, кримські татари, євреї, поляки, росіяни, українці, хто завгодно, хто є, для яких Україна є батьківщиною. Ми маємо протистояти суспільству. Ми в Україні звикли критикувати владу і не боятися влади. І це велике досягнення, да? На відміну від там всяких північних сусідів. Ось. І ми маємо боротися за свободу слова, за все. От. І тому така моя думка. І я ще 2 хвилини дозволю. Можна порівнювати ситуацію. Цього року 80-ті роковини трагедії в Бабиному Яру, якщо ви знаєте. Так. Там вбили величезну кількість. Звісно, знаємо. Так, я знаю, що ви знаєте, очевидно. Київських євреїв і не тільки євреїв. І мова йде про те, що це меморіал національного значення. Да? Це не єврейська історія, не тільки це історія сучасної України. Це було тут. І ми маємо просто пам'ятати. І тут українська держава має грати першу роль.
А що тут відбувається? Ви знаєте, що є дивна приватна фундація, яка називається Меморіальний центр Голокосту Бабин Яр, проросійська, з російськими грошима, з ворожої країни. І вони отримують підтримку від держави. Коли є українська концепція меморіалізації, створена Академією наук України, і виходить так, що українську концепцію підтримує громадськість, державну концепцію, створену на державне замовлення, підтримує громадськість, а приватну проросійську контору підтримує поточний чиновник. І тому я чому про це кажу? Тому що ситуація схожа з каналом АТР. Ми маємо нагадати владі їх безпосередній обов'язок. Якщо вони не мають достатньої кваліфікації, достатньої освіти, не мають відповідальності і їм не болить за Україну, вони мають піти з влади. Отака моя думка. Дякую вам за вашу думку. Ну, тобто, ви думаєте, що якби в нас такий був російський вплив в нашому каналі, да, то нам би простіше було б зараз, да, існувати? Я би, пане Даре, взагалі я радий вас бачити. Ми з вами друзі на Фейсбуці. І я завжди ваше відео, я підтримую вашу таку громадянську позицію. Дякувати Богу, я сам таку позицію маю. Але тут ви ж бачите, те, що ви казали, це ж просто якась, я не знаю конкретної ситуації зараз, але я вже сказав мою думку. Такий канал, як АТР, якщо це влада українська, вона має підтримувати АТР. Вибачте, це ж не ці 112-й, там, ЗІК, чи як їх там звуть, News One, хочете взагалі забути. Ні, ну ваша позиція, Анатолію, геть зрозуміла. Якщо це про український канал, державницький канал, тим більше корінного народу, про що тут взагалі сперечатися? Що розмірковувати, що зважувати? Треба підтримувати і тільки просити нас про одне. Більше робити на окупований Крим. Все, і на Україну. Так, я готовий підписатися під кожним вашим словом. Я так і думаю теж. Держава має підтримувати і не заважати, і не впливати а навпаки дякувати, що є такий інформаційний ресурс, який робить багато для ідентичності, суверенності і рятування України. Все, дякую, колеги. Оце я хотів сказати. Від серця вам. Дякуємо. Да. Чохсагул у нас пане Анатолій. Анатолій Подольський, історик, директор Українського центру вивчення історії Голокосту, був з нами на прямому зв'язку. Ну а пока наши редактора набирают следующего гостя, я хотела бы продублировать еще раз новости, которые раньше упоминал Айдар Муждабаев. Действительно, сегодня гражданина Украины, блогеру Анатолию Шарию объявили о подозрении по 2 статьям Уголовного кодекса в совершении государственной измены. Часть 1 статья 111 нарушение равноправия граждан в зависимости от их расовой, национальной принадлежности, религиозных убеждений, инвалидности и другие. Часть 1 статья 161. Об этом сообщили в пресс-службе Службы безопасности Украины. И вот сейчас появилось новое информационное сообщение, как сообщают наши редактора. Шария будут подавать в розыск, если он не появится на опрос и не придет на допрос в Службу безопасности Знаешь, я еще Украины. хочу добавить от себя, нашим зрителям и крымцам, и украинцам. Просто, я, например, смотрел его раз в жизни, этот один из роликов, минуты 3, в принципе, мне хватило, чтобы больше не тратить на это время, но в этом ролике он пытался там унижать крымско-татарский народ, унижать конкретно, оскорблять. Пытался Мустафа Гаджимилева, нашего лидера нашего народа, и он унижал и народ, и через лидера нашего советского диссидента, правозащитника и легендарную вообще украинскую личность и мировую личность, да, он пытался кого-то унизить. Так вот, я не знаю, что там за обвинение, как национальное унижение, да? Статья 111, часть 1, нарушение равноправия, совершение государственной измены, это 1 статья, и 161 статья, это нарушение равноправия граждан в зависимости от их расовой, национальной принадлежности. Да, вот там как раз я рекомендую СБУ, во-первых, спасибо за то, что такое дело открыли, во-вторых, посмотрите его программу, где он там что-то про меня рассказывает и про Джемилева.
и с каким презрением, расистским абсолютно, он там высказывается про крымских татар и про Мустафа Джемилева, который, ну, я же не говорю, что он не заслуживает. Понятно, что я после этого не смотреть и никогда не буду не комментировать ничего. Для меня этого человека просто нет. У него вообще не человек, да, это некая субстанция там с запахом русского мира. Но посмотреть, может быть, и это стоит добавить, потому что за это он тоже должен как-то ответить, потому что такое безнаказанно быть не может. Это заслуживает внимания, в том числе и правоохранительных органов, потому что мы коренной народ Украины, и наш лидер — это тоже часть нас. Да. Дмитрий Снегирев, военный эксперт, с нами сейчас на прямой связи. Пане Дмитро, вітаємо вас. Добрий день. Добрый день. Ну что ж, давайте начнем нашу беседу с такого сообщения. Вы наверняка уже видели, знаете, что Анатолию Шарию объявили подозрение по 2 статьям Уголовного кодекса. Как вы думаете, почему именно сейчас и как, собственно, вы восприняли это информационное сообщение? Ви знаєте, ви слушно зауважили, чому тільки зараз. 7-й рік війни, а тільки зараз оголошують підозри. Більше того, СБУ заарештовує в Києві політтехнолога, пов'язаного з проросійськими організаціями. Але з'ясовується одна маленька подробиця така. З 14 по 16 рік він, виявляється, був цілим замміністром інформації самопроголошений ДНР. От в мене запитання, яким чином, власне, починаючи з 16-го року по 21-й рік він працював в Києві. Причому Служба безпеки знає про те, що він виконував обов'язки міністра інформаційної політики, розпалював, власне, ту ненависть до України в Донецьку, але менше з тим він вільно пересувався містом Києва. І таких випадків він не поодинокий. У мене великі запитання, власне, не до Шарія, а до Служби безпеки України. А чим ви всі займалися всі ці 7 років війни? Чому в Україні досі діє, наприклад, телеканал «Наш», телеканал той самий «Інтер», який там пов'язують знов-таки з проросійськими певними політичними силами? Чому діють інформаційні інші ресурси, друковані, електронні, які ніхто не забороняє? Якщо ви зробили перший крок, робіть і далі крок. Але наразі лунає думка, що, виявляється, телеканал «Наш» хочуть перетворити в інформаційний рупор діючої влади. Перепрошую, так не буває. Якщо заборона стосується всіх без винятку, власне, компаній, пов'язаних з російськими спецслужбами, або компаніями, які продуктують тут російські наративи, то винятку бути не може. І головне, якщо наразі оголошено санкційний список щодо телеканалів Козака, то відповідно має бути і рішення щодо оголошення підозри самому Козаку. Якщо є факти співпраці з тероризмом, будь ласка, на підставі санкційного списку тих, власне, рішень РНБО, робіть наступний крок. Очищуйте політичне поле України від присутності 5-го елемента. Для мене не зрозуміло, як в Україні вільно діяв Вишинський, якого заарештували лише тому, що треба було когось на когось міняти. Для чого було створювати такі тепличні умови, щоб наразі звітувати про чергову перемогу? От про це треба казати, про те, що в Україні досі не прийнятий закон про іноземного агента, який забороняє, власне, працювати в інформаційному полі структурам, які опосередковані чи афільовані з іноземними спеціальними службами. Тобто запитань більше, ніж достатньо. Але я ще раз наголошую, зробивши перший крок, треба, власне, робити і наступний крок – очищати інформаційний простір України від, власне, присутності російської 5-ї колони. Ну, а як ви особисто, пане Дмитре, вірите в це? Що, ну, тобто 2 кроки вже зроблено, да? Ми це бачимо. Це 3 телеканали, ну, ви сказали про це, і це Шарік. Ну, це серйозні, насправді, кроки. Там, може, і далі буде все добре, ні? Пане, у Шарія ютуб-канал, а ми говоримо про те, що наразі, і причому він працює з Іспанії. А ми говоримо про те, що наразі в Україні працюють цілі телекомпанії, ціла телеіндустрія. І жодних заборон немає.
Працює та газета, яку безкоштовно роздають українцям кожного дня. Поясніть мені, пані Айдер, звідки, чому СБУ не цікавиться механізмами фінансування? Ну погодьтеся, якщо кожного ранку роздавати газети, для цього треба брати десь гроші. У мене таке питання вже майже 7 років, розумієте? Абсолютно, пане Айдер. пишу про це. Разу ви мене запрошуєте в ефір підтримати кримсько-татарський телеканал, якому не можуть знайти якихось 30 чи 40 мільйонів гривень. Причому це єдиний телеканал, який дає сигнал на анексовану територію. І фактично доносить українське бачення тих подій, які відбуваються на тих територіях. Більше мовників немає. Чому такий опосередкований, вибірковий такий підхід до роботи телеканалів? Ви захищаєте інформаційний простір України, натомість у вас постійно стоїть питання фінансування. Вас намагаються прив'язати конкретним політичним постатям. Давайте абстрагуватися. Є інформаційна безпека і є інші якісь суто кулуарні домовленості. І в цей час жодних питань до вище названих мною телеканалів, інформаційних агенцій з боку, в першу чергу, Департаменту захисту національної безпеки України взагалі немає. Тобто, ми послідовності ми повної не бачимо, це я погоджуюся. Пане Айдер, тим більше, ну давайте згадаємо, наприклад, є такий полковник того ж Департаменту захисту нацдержавності, пан Матковський, який не вилазив з телеканалів Ньюзван, 112, ЗІК. Перепрошую. Про який захист національної державності тоді мовиться, якщо ці телеканали фактично використовувалися в якості інформаційного прикриття для просунення певних наративів, пане Айдер? Ну, слухайте, ви ж бачили, що всі ці навіть канали, які ви згадали, на них на всі ходили майже з усіх фракцій, не тільки з ОПЗЖ, туди ходили там з різних фракцій, тобто вони легалізовували ці канали, які ось там відразу так раптом стали ворожими. А раніше що, ви не знали, хто там керує і що там просуваються, які там тези? Ні. Але ж от ось ця, знаєте, ця відсутність, ця легковажність репутації, вона це головна хвороба нашого політикума, на мій погляд. І ви знаєте, пане Айдер, мене дивує дуже та ситуація, коли говорять про свободу слова на цих телеканалах. Мені гостьові редактори телефонують і, вибачаючись, повідомляють: ну ви в чорних списках, пане Дмитре, ви ж розумієте, ми не можемо вас запросити, бо є певна редакційна політика. Так, шановні, ви або дотримуєтесь журналістської етики і певних стандартів роботи, і дозволяєте, власне, опонувати в ваших телеканалах іншій стороні, або тоді взагалі не розповідайте про свободу слова. От про це теж треба говорити, пане Айдер. Коли говорять про... Звісно. Так. Так, пане Дмитро, а як ви вважаєте... Да, почему? Вот вы говорили, сейчас мы говорили про последовательность политики. Вот почему все-таки этой последовательности нет? С одной стороны, да, закрывают вот эти пропагандистские телеканалы, а с другой стороны, перекрывают финансирование единственному крымско-татарскому телеканалу, который вещает на оккупированный полуостров, перекрывают «Голос Крыма» и еще с другой стороны вообще инициируют крымскую платформу по деоккупации полуострова. Вот как вот эти вещи вообще можно совмещать? И в связи с чем такая вот несистемная и непоследовательная політика? Юрсум, навпаки, тут йдеться про системну роботу. Зачищають, власне, політичних опонентів, як з одного політичного краю, так і відповідно і з іншого. Тому мене не дивує, чому, власне, і у вас проблеми з фінансуванням, і стоїть питання заборони тих проросійських телеканалів. Але мене дивує те, що вони поставили це питання на одні фактично терези. Оце мене непокоїть. Йде системна робота, по великому рахунку. І давайте казати, що на другому році, власне, свого президентства пан Зеленський не випадково прийняв рішення щодо заборони тих телеканалів. Що передумови які були? Оприлюднення рейтингів. Юрсум, оприлюднення рейтингів, де, власне, показували останній рейтинг МІС, який показував різке зростання симпатії ОПЗЖ і безпосередня Бойка. І тоді постало питання, що, вибачте, це вже загроза для планів щодо другого президентського терміну Зеленського. Як на мій погляд, це, власне, намагання зберегти
повноваження президентські, продовжити їх на другу каденцію. Відповідно, знизити інформаційний вплив, чи то, скажімо, наявність політичних опонентів, доступу до ЗМІ, в тому числі перекривши фінансування вашому телеканалу. Пане Дмитро, а як ви вважаєте, вот у нас в эфире был Роман Бессмертный, экс-представитель в трехсторонней контактной группе в Минске, в политической подгруппе, и он говорил, что, возможно, была некая договоренность в рамках ТКГ по как раз закрытию, возможному закрытию телеканала АТР. Вот вы допускаете такой вариант, что вот была, возможно, какая-то некая договоренность о закрытии телеканала в обмен на что-то, ну или, возможно, какие-то другие были вопросы, и АТР стал таким предметом торга? Допускаю, Гюльсум, абсолютно допускаю. Тим більше давайте подивимося, що немає чіткої інформаційної політики щодо деокупації тих територій. Як Криму, так і відповідно окупованих районів Луганських і Донецьких областей. Причому її немає заради справедливості, скажімо, всі 7 років. Поясніть мені, Гюльсум, чому, наприклад, в тому ж самому звільненому Слов'янську побудували телевізійну вежу, яка нижче за попередню, списали гроші, але яка не накриває своїм сигналом окуповані території. Чому на 7-му році війни немає чіткої програми щодо інформаційного мовлення на окупованій території? Головне, чому немає сигналу? Як ви вважаєте, чому, власне, АТР є єдиним телеканалом, який мовить на територію анексованого Криму? В Україні немає грошей? Є гроші. Але інше питання, що, напевно, є певні політичні домовленості, що Україна не дає сигнал, не доносить інформації, не бореться за, в першу чергу, уми тих людей, які залишилися на окупованих територіях. Тому я вірю в ті можливі сценарії, тим більше, що Роман Петрович, це людина дуже авторитетна для мене, і відповідно, якщо він озвучив подібні сценарії, я їх не відкидаю абсолютно. Ну, просто це випливає з таких чисто за логікою, так? Да, я просто не бачу логіки. Ви ж сказали, що ми мовимо там на Крим, але ж ми через супутники, ми ж мовимо і на Ордло, і взагалі на весь світ. Ми такий мост з рухом в дві сторони, так? Так, абсолютно, Айдера. Але давайте знов-таки згадаємо, що, в принципі, саме позиція представників кримсько-татарського меджлісу заважає, наприклад, в реалізації тих самих суто економічних планів щодо розділу вилову риби в акваторії Азовського моря. Власне, принципова позиція саме представників кримсько-татарського меджлісу не дозволила продовжити, пролонгувати ті договори, які, давайте відверто казати, свідчили про наявність певних домовленостей з країною-окупантом. Чи заважаєте ви їм, чи не заважаєте? Відповідь очевидна, правильно. І тим більше, маючи певну інформаційну підтримку в якості телеканалу, ви можете доносити правдиву інформацію про наявність і певних домовленостей в суто економічній площині в питанні деокупації. Тому і прийнято подібне рішення. Давайте будемо тиснути через момент позбавлення фінансування телеканалу, щоб зробити вас більш рукопотиснутими, щоб вивести вас з орбіти критики нині правлячому режиму. Як на мене, відповідь очевидна. Ви знаєте, ми ж, пане Дмитре, ми ж не ставимо собі за мету ось сидіти тут і цілодобово критикувати режим, як ви кажете, тому що в нас є напрямок, це Крим. І якщо там є кримська платформа Зеленського, ми її підтримуємо. Ми ж не божевільні, щоб там заважати чи заперечувати необхідність такої платформи. Але ж просто ми вимагаємо чесності і цілісності. Тобто, якщо ми воюємо, як я розумію, воюємо ми повною мірою, так? Ми не напів війська інформаційні такі, Ми кажемо всю правду, а ми не можемо частково казати правду. Може це не подобається комусь, я не знаю. Абсолютно, пане Андере. І мені зрозуміла ваша позиція. Ви відстоюєте позиції щодо, власне, повернення території анексованого Криму. Я відстоюю позиції щодо повернення території окупованих районів Луганських і Донецьких областей. Ви знаєте, дуже дивно, але у мене виділені акаунти Facebook. Знаєте, як пояснили?
це є критика діючої влади. Так поясніть мені, якщо я, власне, даю свою точку зору щодо питань, пов'язаних з деокупацією тих територій, доношу правдиву інформацію, більше того, інформацію, якою користаються українські спецслужби, то чи варто, власне, здійснювати на мене інформаційний тиск? Пане Айдар, ви відповіли на своє запитання. Напевно, владі дуже незручно, коли задають питання на кшталт того, поясніть мені, а які наступні кроки повернення тих територій? А відповіді немає. Поясніть нам, будь ласка, чи є у вас взагалі алгоритм дії щодо інформаційної політики, боротьби за наших співгромадян, які залишилися на тих територіях? Знову відповіді немає. А коли немає відповіді, але лунають якийсь позитив і конструктив у вигляді тих самих програм, які ви доносите, тієї інформації, яку я доношу, тоді вмикається репресивний апарат, причому на повну потужність. І тут же треба казати, що немає різниці між кримсько-татарським телеканалом чи Дмитром Снігирьовим, який очолює громадську ініціативу «Права справа». Нас розглядають з вами як, власне, політичних опонентів. Хоча ми опонуємо не до діючої влади, ми опонуємо до її бездіяльності. Ну, дякую вам за вашу думку, пане Дмитре. И еще один вопрос по поводу крымской платформы, которую мы упоминали уже несколько раз. Вот все же, как вы думаете, в каком формате крымская платформа, она будет эффективной? Насколько вот создание ее сейчас, оно своевременно нужно, и к чему оно может, собственно, какие вопросы оно может решать? Дякую за запитання. Власне, на мій погляд, кримська платформа – це знов дискусійний майданчик. Погодьтеся, якщо немає чіткого бачення деокупації Криму, його повернення, інформаційного, військового, політичного, економічного, то всі подібні майданчики створюються заради імітації бурхливої діяльності. Ми завжди можемо, не ми з вами, а власне представники влади, сказати, от існує кримський майданчик, правильно? Ми користуємося підтримкою певної частини, там, ну я не знаю, європейського політикуму, але далі ж, Вільсун, покажіть нам, будь ласка, план деокупації, який буде включені от ті перелічені мною пункти. Оце і буде чітка відповідь. Чи готовий уряд України розмовляти на міжнародній арені щодо повернення анексованого Криму? Чи готові ми розмовляти щодо надання вам права національної автономії? Задавайте незручні питання. Влада цього боїться. От коли будуть відповіді, тоді ми зможемо говорити про те, що кримський майданчик створений не як дискутивна платформа для імітації бурхливої діяльності, а власне як перший крок щодо повернення тих територій. Ну так, знаєте, трохи нелогічно, коли ми свій шлях у своїй країні не проходимо, причому так вперто не хочемо робити навіть кроків таких, як визнання кримських татар корінним народом, про що зауважив там в своїй постанові про асоціацію Європейський парламент того тижня, і також про підтримку АТР чітку, просто яку він вказав просто простими словами. Да? Ми цей домашній шлях не виконуємо, не проходимо. І що ми будемо вимагати з наших партнерів? Вони нам скажуть, слухайте, ну ми раді, звісно, там поспілкуватися про Крим, але про що казати? Ви ж свого не робите, і все. Абсолютно, пане Айдаре. І тим більше, поясніть мені, якщо раз по разу виникають питання, чи варто відновлювати водопостачання, енергопостачання на території Криму. Якщо існують вже названі мною проблеми існування міждержавного договору про експлуатування вилову риби, якщо наразі не денонсовано договір 2003 року, який забороняє прохід іноземних суден, мається на увазі військових, Керченською протокою. От я, наприклад, американський дипломат, а ви представник українського уряду. Ви виходите до мене і апелюєте щодо надання допомоги в вирішенні питання повернення території. І перше, що я питаю, чому не зроблені ці кроки? Відповіді нуль. Чим ми можемо аргументувати? Та нічим. От тому, власне, і створюють от подібні майданчики на кшталт кримської платформи, які будуть бурхливо імітувати якусь хоча б дипломатичну діяльність.
І тому саме усунутий від посади вже згаданий вами Роман Безсмертний з перемовин в тристоронній контактній групі. Як на мене, це один з найдосвідченіших українських дипломатів, який мав чітку державницьку позицію і чітко її відстоював в рамках тристоронньої контактної групи. А чи задіяні наразі такі патріоти в питаннях повернення окупованих територій? Абсолютно ні. Чому ми розкидаємося таким генофондом? Власне, людьми, які мають своє бачення і мають хоча б елементарний алгоритм дій. Дякуємо дуже, пане Дмитро. Дмитро Снегирьов був з нами на прямому зв'язку, військовий експерт. Ну а поки ми ждемо підключення народного депутата України фракции «Голос» Ярослава Юрчишина, который должен подключиться к нам в эфир. Ну что у нас еще по новостям? Сегодня, знаешь, Айдар, появилась такая новость, что Европейский Союз готовит новые санкции из-за Алексея Навального. Об этом сообщил журналист Рикард Йосвик. По его словам, сейчас можно ждать определенной политической договоренности по этому поводу с тем, что официальное одобрение санкционных мер будет, вероятно, на заседании Европейского Совета в марте месяце. Давай послушаем его цитату. Європейський Союз готує рішення про санкції через порушення прав людини у зв'язку з ув'язненням у Росії опозиційного діяча Олексія Навального, але не встигне підготувати їх до розгляду на засідання Ради ЄС у форматі міністрів закордонних справ 22 лютого. К нам сейчас подключился народный депутат Украины, фракция «Голос» Ярослав Юрчишин. Пане Ярослав, вітаємо вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Пане Ярослава, сегодня ваши коллеги, вы обратились в международные институты с призывом осудить российскую аннексию Крыма, нарушение прав человека на полуострове, усилить санкционное давление на Россию из-за нарушения прав и милитаризации полуострова и так далее. Вот какую реакцию вы ожидаете от этих международных институций, к которым вы обратились? Насправді ключовим було визначити на реакцію міжнародних інститутів, а більше зафіксувати позицію українського парламенту. І дуже прикро, що фактично необхідно було кілька років для того, щоб політично український парламент засудив анексію, політично звернувся до міжнародних інституцій, відреагував, ну і зокрема на останні події, такі як вибори на території Криму до Думу Російської Федерації, які суперечать всім міжнародним законам. В цьому плані Україна, напевно, десь навіть відстає від Російського Союзу. Ми знаємо дуже багато санкцій європейських прив'язаних власне до сприяння окупації Криму. Україна, український парламент фактично зараз десь вирівняв ситуацію. Ну і, звісно, ключовий запит – це те, що санкції не можуть бути статичними, бо особливо економічні санкції, вони адаптуються. Тобто, якщо, напевно, компанії чи певні активи обмежили, то її власники намагаються перевести активи в інші юридичні площини, в інші юрисдикції, а відтак потрібно оперативно реагувати і посилювати санкційний тиск. Лише так, з одного боку, виконанням домашнього завдання з боку України, з іншого боку, міжнародним тиском можна дотиснути сприятливих умов до створення умов деокупації Криму. Европарламент, к которому, в частности, сегодня обратились народные депутаты, на прошлой неделе призвал решить проблемы АТР, призвал власти Украины решить проблемы с финансированием телеканала АТР. Об этом говорится в докладе выполнения соглашения об ассоциации Украины с Европейским Союзом. Вот как вы думаете, вот это домашнее задание сегодня власти Украины, сейчас правительство Украины готово выполнять? Це консультації, які зараз активно проводяться з Міністерством культури, власне, в яких активно бере участь, яку має представництво голосу Рустем Умєров, інші представники кримсько-татарського народу в Верховній Раді. Це сидить перспективу те, що питання буде вирішено. Насправді влада
в обличчя міністерства гарантує резервування коштів необхідних для діяльності каналу. Є технічні моменти, які потрібні виконати для того, щоб отримати державні кошти. Зокрема, процес конкурсної процедури. Але я думаю, що це питання технічне, і влада має проявити більшу активність у їх вирішенні. Нам важливо продемонструвати, що Україна цікавиться тим, щоб в наших земляків татар, тих, які і переїхали на територію України материкової, тих, які залишилися на території Криму, є можливість вільно висловлювати свою позицію, зокрема завдяки існуванню власне кримсько-татарського каналу АТР. Технічні моменти треба вирішувати просто максимально швидко. Кошти бюджетовані, кошти на це, як каже Міністерство профільне, Міністерство фінансів, в принципі є. Організаційні питання потрібно оперативно вирішувати, щоб не створювати, власне, таких прецедентів, щоб до нас зверталися представники Європарламенту, ніби ми не в стані вирішити наші домашні завдання, створити нормальне мовлення для, зокрема, і спрямоване на, власне, Крим, про Крим і освітлює, власне, проблематика, яку висвітлює канал АТР. Тут, якби є велике напрацювання, те, що це питання взагалі затягнулося, що ми зараз з вами вже в лютому місяці так говоримо про це питання, яке треба було вирішити ще на початку року. Дуже сподіваюся, що тут буде рух з двох сторін, в першу чергу від влади, але так само керівництво і власники каналу можуть знайти ті аргументи, щоб дозволило фінансувати на належному рівні. Ярославе, це Айдер Мождабаєв. Я вітаю. Я хочу зробити зауваження. Може бути, ти читав 60-ту статтю цієї резолюції Європарламенту, яка має назву «Угода про асоціацію ЄС з Україною». І щодо телеканалу АТР, там дуже чітко все сказано. Гульсум Ханим трохи інакше висловилася, але там вони не занепокоєні, не турбуються. Вони прямо написали, що Європарламент наполягає на тому, щоб українська влада вирішувала проблеми єдиного кримсько-татарського телеканалу АТР. І запропонувала, увага, стабільний механізм фінансової та технічної підтримки, щоб телеканал міг продовжувати мовлення на окупований Росією Крим. Тут крапка. Тобто я про що? Ми бачимо, що міністерство воно не може чи не хоче створювати цей стабільний механізм фінансової і технічної підтримки. Вони займаються якоюсь грою. Я не знаю навіщо, але це просто факт. Так? І за фактом допомога припинена нам. Може бути, це вже і не, якщо такий ступор є, може це вже справа не тільки про уряду, а от ось до вас звертаються парламентарі європейські. Може бути, нарешті треба зібратися зацікавленим депутатам з різних фракцій і просто зробити такий собі закон про кримсько-татарське мовлення, про телеканал АТР, про дитячий канал Ляле, про радіо Майдан, таку вести системну на законодавчому рівні стабільну підтримку, щоб кожного року не виникало одної той же ситуації, коли якісь чиновники вважають, що треба трохи нас потрясти, щоб ми там майже зникли, а потім відроджувалися, да, як ми зараз робимо, а потім знову, щоб там придушити нас. Просто ці качелі, вибачте, я качелі просто забув українською це слово, вони якось не відповідають цим вимогам європейським, які кажуть нам депутати про стабільний механізм підтримки. Дуже дякую за уточнення. На прикро, що нам європейські парламентарі мають про це говорити. Так? Це завдання держави Україна – створити справді стабільну систему для фінансових та організаційних, для забезпечення мовлення для кримськотатарського народу.
Я не думаю, що тут коректно там в законах приписувати назви каналів, вони можуть мінятися і тому подібне. Але сама процедура має бути однозначно забезпечена. Як мінімум до моменту, не лише до окупації, а до моменту, поки канали мовлення не повернуться в український Крим і не зможуть існувати в принципі вже без державної підтримки. Так? Тобто держава України справді відповідальна за те, що частина її території окупована, і для забезпечення прав того населення, яке зараз проживає на окупованій території чи вимушено переселене, мають створюватися спеціальні умови, це логічно. Чи можна це вирішувати тільки рішеннями уряду, як ми бачимо, напевно, ні, оскільки ми там фактично щороку говоримо про цю тематику. Чи потрібно окремий закон? Можливо, так, але я так дуже сподіваюся на проактивну позицію фактично кримсько-татарської групи в парламенті, Мустафа Джемілєв. Слухайте, Ярославе, но хіба це проблема виключно кримських татар? Ось і так часто кажуть, да, це ви маєте, а ми не на Україну чи працюємо? Ну як так? Ну Дивись, я погоджуюся з тим, що це далеко не проблема кримських татар. Це навпаки не проблема точно кримських татар, це проблема України. Але щоб не було дискусій про те, що щось відбувається не так, що це не погоджено зокрема з Меджлісом. Так, ми маємо орган самоврядування, який представляє кримсько-татарський народ. І в даному випадку справді є ці групи, ці прави 100% мають відповідь не лише представники кримсько-татарського народу. А всі зацікавлені, я думаю, таких парламентів буде достатньо. Тобто на розробку цього законопроекту, я думаю, підписи ми знайдемо, якщо не конституційної більшості, то точно на великій кількості депутатів. Але власне проактивна позиція пропозиція цього законопроекту, логічно, щоб вона не відбувалася, це стандартні європейські правила, ніщо для нас без нас. Так? Тобто без ініціативи кримчан, як вони бачаться, без ініціативи, власне, в ширшому розумінні кримчан, але в тому числі і татар, це було б неправильно. Тому з тобою, що це не має бути виключна ініціатива, власне, кримсько-татарської групи, але вона точно має бути активним учасником цього процесу. І так, один з варіантів можливий, це закон про мовлення на окупованій території, де чітко прописані механізми підтримки такого мовлення. Тому насправді зараз тактичне завдання – це вирішити питання забезпечення діяльності АТР в найближчому часі, так? І тут насправді на розробку, на прийняття закону, особливо, щоб він не був там суто номінальним, щоб він був забезпечений, неякісно працював, певний період часу потрібно. Тому цей період часу треба тактичне рішення, а на стратегічному рішенні, ймовірно, потрібно і закон, яким вже треба починати працювати, особливо зважаючи на те, що це проблема, яка Україну зображає в негативному світлі вже і назовні. Це тут я погоджуюсь 100%. Дякуємо дуже, пане Ярославе. Чохсагл, у нас Ярослав Юрчишин, народний депутат України, фракція «Голос», був з нами на прямому зв'язку. Ну, а мы вынуждены попрощаться с вами ненадолго. Далее эфир телеканала АТР будет продолжать программа «Заман», информационная программа «Заман». Смотрите, не пропустите. не пропустите и не забывайте подписываться на нас в YouTube. И если вы считаете важным деятельно помогать телеканалу АТР жить, работать, бороться за Крым, и вы можете внести личный вклад в это дело, то подписывайтесь на Patreon АТР. Будьте с нами в одном строю настоящих борцов за Крым, не только созерцателей. Куршкень.
Єдиний кримсько-татарський телеканал АТР продовжує отримувати підтримку від небайдужих. Через рішення Мінреінтеграції, яке змінило призначення коштів, які були виділені з державного бюджету як пряма допомога для АТР на надання послуг, телеканал опинився на межі закриття. На нашому каналі вже третій тиждень триває марафон «Голос Криму має бути в ефірі». Сотні людей підтримують нас, хто мотивуючи словами, хто грошима. Мережа ресторанів кримсько-татарської кухні «Мусафір» влаштувала акцію «З'їж чебурек, підтримай АТР». Як повідомили в «Мусафірі», вчора приготували і з'їли майже 1000 чебуреків. Вся денна виручка піде на підтримку нашого телеканалу та мовлення на окупований Крим. А тих, хто не встиг приєднатися до акції, закликали зробити внесок на рахунки каналу, які можна знайти на нашому сайті atr.ua. Працював на окупантів, а попався на вільній Україні. Контррозвідники СБУ затримали на Одещині командира диверсійної групи 2-го армійського корпусу окупаційних військ, або ж так званої ЛНР. У 2014-му затриманий уродженець Луганщини пристав до окупантів. На організованих Москвою мітингах кликав російські війська. Згодом серед інших бойовиків захоплював зброярню місцевого СБУ. Воював в лавах окупаційних військ проти України, а тепер отримав завдання нишпорити біля українських позицій на лінії фронту і збирати дані про їх розташування. Українська контррозвідка пильнувала диверсанта та дозволила йому виїхати на вільну територію для затримання. Бойовика рішенням суду взято під варту. В разі доведення участі в терористичній організації йому загрожує до 15 років за ґратами. Я восстановил контакт со своим старым знакомым, сотрудником Министерства госбезопасности Луганской республики, от которого получил задание по сбору информации о месте нахождения блокпостов на линии разграничения. Окупанти тричі відкривали вогонь по українських позиціях. Поблизу Славного та Опитного, що на Донеччині, ворог хаотично стріляв з протитанкових та ручних гранатометів. Серед українських військових обійшлося без втрат, а на ворожі обстріли відповідали вогнем. За даними розвідки, окупанти порушують і угоди про відведення важкого озброєння. Великокаліберні міномети, самохідну артилерію і танки ворог ховає на цивільних заводах та господарських будівлях поблизу лінії фронту. Також окупаційні підрозділи на Донбасі отримали чергову партію зброї від російського командування. Через неконтрольовані Україною ділянки кордону до підрозділів 1-го та 2-го армійських корпусів оперативного угруповання російсько-окупаційних військ продовжує надходити бойова техніка після ремонту на підприємствах російського оборонно-промислового комплексу. Також противник посилює свою систему спостереження на передових позиціях з використанням переносних малогабаритних радіолокаційних станцій наземної розвідки російського виробництва, які використовуються для цілевказівки снайперським та артилерійським розрахункам.
Assalamu alaikum, сайғылы АТР телеканалының телесерджілері Сейф АТР Қырым сиясы яйында олмалы марафонны сейретесін. Студияда сіздер үшін мен Гүлсім Халилова, вемеслікдешім Шевкет Наматулаев Чалшан. Қайырлы ақшамлар, АТР телеканалы рас келген проблемалар аққанда бір қорантада мен білесеменді біледірлер, ама біз күн-күнден бұл проблема аққанда айтмаға девам етеміз, чүнки Украина акимиеті бізні ешітмеген алда. Демек, біздер айтамыз, олар асылда бізге келешкен бір жауап бермеге азыр дегеллер ве өзлері бірінші күнден талап еткен шартларын біздерге қоялар. Демек, бөле бір конкурсларда иштирак етің деп, евелишандырылған мадди ярдым айрылуа қанда сөз ичте кетмей, оның үшін біздер мечбурмыз бөле эркон марафонларына кечірмеге, бөле Қырымда олып кечкен вақияларыны мұзакер етмек еріне біз сұнды отырамыз, бізні қорчалаңыз деп, бөле бір марафонлар кечіреміз, АТР-ның мұйымлігі аққанда аңлатмаға тырышамыз ве кенеде жевапсыз. Не yazık ki suallerimiz cevapsız kala. Birçok diğer sualler kebe. Keliniz bizim bazı suallerimizge cevaplarını bizim musafirimizden öğrenmeye tırışayıq. Kırım Tatar Milli Meclis Reisimizin muavini ve Европейская Solidarность firqasından milletvekili Ahtem Beyçigoz bizle canlı bağda. Ahtem'a selamun aleyküm. Aleyküm selam. Nasılsınız? Çoktan konuşmadık Ahtem'a. Bilmeyeyim. Ahtem ağa, mına görüşmegenimiz müddet devamında sizin de haberiniz olğanı ki bu ATR telekanalında ne yazık ki kene 2. yıl devamında mali problemler yüz berdi ve bugün Ukrayna hükümeti bizge ayrılgan paralarını alıp başka bir yerlerge böyle bazı hizmetler programmasına geçirdi ve bizim paralarını işte başka yayın evleriyle bölüşmege endi istegen böyle haberlerini yaşattık. Siz de biledirsiniz, yani vaziyet hakkında malumatlarınız vardır. Sizin fikriniz ne için böyle ola? Birinciden biz bu meseleni ikiye bölek. Saydan da aslında bu hakimiyet, aslında bu prezident saylavlardan son vaziyet değişti ve biz çok çalışmalar yaptık. Bu ekseni, bu aslında bütçette olsun, bu straka değiller, bu ATR'ın strakası olsun deyip bayağı davalar oldu. Dan bu evveldeki medeniyetin ministri olğanda Baradyanski yanında konuşkan edik ve sağ olsunlar bizim bazı bir deputatlarımız Golus'tan olsun ya da Европейский Solidarност'ten onlar da kırışıp işte bu davalarda iştirak edip bu stroçkanı anda koyardılar. Ama son çıkardı mesele bunu nasıl yollayın bu paranı vermeye ATR'ge. Evvelde de bu problemalar var idi ama doğrusunu aytganda men bazı bir kommentariyalarını iştem Mujdabayev'dan da ve razı değilim öyle kommentariyalardan. Biz borçlumuz doğrusunu aytmağa. Poroshenko zamanında bu problema var idi. Ama Poroshenko ayırırdı. Bu ATR'ın biz kaç kere konuşken edik. Men türmeden çıkan son özüm de bu görüşmelerde iştirak ederdim. O aytırdı ATR o Kırım Tatar milletinki ve yardım etmeye biz yolları kıdıracağımız. Ama kanunga gelişmegen bazı bir neler var. Bu privatni diyorlar işte bu kanalın ve o zaman da işte o bir kazanga koşmazdı bu ek meselen ve verirdi buyruk hakimiyetke ve hakimiyet ayrı bir pastanovanın bir çare kıdırıp tapardı bu paraları işlettirmeye. Şimdi öyle istek yoktur. Ve biz konuşkanda böyle diyorlar. Kanunsuzluk diyorlar. Kanunga uygan yol kıdırın diyorlar. Nasıl yol tapmak mümkün kanunga uygan ve kanunga zıt gelmegen böyle yollarını görüyorsunuz mu? Çezuf yollarını. Buna bilesek de Şevket'nin aytkanlarına ilave olarak
Мына Шевкеттің айтқанларына иләве оларақ шуны айтмаға істейм. Біз бұл уч марафон, уч автодевам еткен марафон черчевесінде чешет миллет векиллері иле бағланамыз. Ве айтамыз, анги бір механизмалар бар, не ола біле деген вақыт олар айта бізге, іште анда сізде парламентте уч қырым татар векілі бар, олар іште бойле бір тешебюстен чықмалы, олар тешебюстен чықса, біз дестек етерміз де. Менде де суал пейдалы, насыл бір тешебюст ола біле біздің векілер? Gülsün, emotsiyalardan gayrı bir çalışmalar var. Ben de emotsiyalarım başımdan çıkar. Ama andaki içteki vaziyeti biz göremiz. Şimdi bu biz her gün bugün de sabahın bütün bizim deputatlarımız yardımcı olacak istegenleri yanıma gelip soraylar. Ne yapar? Yarınga çağıracaklar bu Reznikov'un ve betini aytacaklar. Sen problem olğan biz özümüz de anlayıq, sen onun çözülmesini ayt. Nas hakimiyet çözülmesini bakay bu problema. İşte biz de bu real alğanda bu vaziyetin parlamentde ayrı bir kanun çıkarma atayır için men görmeyim anda çokluk alır da kol tutar. Eğer prezidentin tarafından çıksa öyle teklif olabilir. Elbette bizim fraksiyalar hoşulur bu şeye. Yardımcı olur. Ama ben şunu görmeyeyim. Bu monobilşistin tarafından demek bunun rehberlerin tarafından böyle bir inisiyativa olur diye. Demek aynı vaziyet ola bu anayasa denişmeler olsun ve tamır halklar olsun vakt Mustafa'ga da umut etti de Zelenski'ye bersek çokluk olar deyip. Biz o aramızda şunu konuşamız Kırım Tatar dilinde. Ama bu meselenin etrafında bir inisiyativa Linur'un tarafından da borçlu olma. Demek ne layık ona gelişe? Bakınız biz ATR olarak biz hükümetinin bir tarafı değilmiz. Yani bir teşebbüs olsa onu hükümet temsilcileri aktarmalı. Ben özüm de bilem nasıl kalgan çeşitli yerlerde nasıl konuşma ben bilem. Men sual vereyim. Men o sual değil. Bakın bunda. Biz teklif, biz körgen yolu Linur körmey. Eğer de biz oturup beraberlikte bir yol tapsak, sonra onun etrafında çalışma mümkün. Ama yazık baka biz bunu tapmadık. Ben anlayayım her şeyi. Bilirsiniz, hakimiyette bugün çalışan insanlar her şeye saplanmaya çare kıdırıyla. Böyle zamanda kıyın ola. Betlerini taşlama mümkün. Ama biz hep mıstık bu mesele çözülsün de çalışma tırışamızda. Şimdi misal büdjet olğanda ben aytıp geçtim. Biz partnerleri çağırdık, konuştuk ve gerek en esas bu stroçkan kırgızmaya 2 yıldan beri kırgızayımız. Bıltır davanen ama bu işte bu 26. fevral gününe bu prezident söyledi ve mesele vaktin jesmen bellesem çözülgen gibi oldu. Biz de bir sene ne yaptık? Şimdi kıdıramız yolun çözmeye. Ama eğer de belleseniz böyle bir laflar çıkadı. Devlet ATR'ge para verme istemiyor. Bu da doğru değil. Para var büdjette. Biz bilmeyik nasıl yolu yapmak da o para çıksın andan da gelip çıksın bizim ATR'ge. Yok temaga bilgenimizge ko'ra kechgan sene demek bu büdjet leyhasına demek büdjet kanuna denişmeler kırsetilgen edi. ATR telekanalına nisbeten bu devlet sımarışları demek державный закупівля kanunu kullanılmasın de böyle bir ayrım olgan edi. Demek böyle bir mexanizm tapılgan edi. Bu sene ise bilgenimizge ko'ra bu büdjet kabul etilgeni vaqt men bilesem sizler de iştirak etkendirsiz. ATR tarafında da men o incelikler için sizge aytganımdan faydası yok. Men sualıma devam eteyim. Mütehassıslar, bizim mütehassıslarımızda da çalışkan edi. Demek bu büdjet komitetinden olsun, bu Ministerstvo Finansov, Maliye Nazirliğinin beraberlikte çalışkan ediler. Bu büdjet leyhası hazırlanğanı vaqt ve ATR için böyle bir ayrı satır var edi. Ama ne içindir büdjetinin sonki leyhası kabul etilgende endi kanun olğanı vaqt ATR sözü andan joyuldu. Kimler buna yardımcı olabilgendir? Çünkü çalışkanları vaqt bu Dom telekanalı için
için ve ATR teлекanalı için bu programa boyunca 350 milyon belgilengen edi. Ve bu 300 milyon Dom telekanalına gitti, 50 milyonu ATR'ge, maksus ATR'ge yardım olarak olmak gerek edi. Ama nazirlikке bu paralar düşken son paralarını başka bir maksatlarga kullanmaga karar aldılar. Çünkü anda ATR telekanalı dep yazılmagan eken büdjette. Ақтем аға, мына сіз Öke, үкімет dostum, үшін- doğru aytasın. Ben başından aytıp çıktım. Көрмейміз сізін. Şimdi. Ага, шын. Şunu açılır. Көресің? Көреміз, шынды buyurun. көреміз. Men Allah. Şimdi mında biri bağlanmaz da onun için. Aha. Men başından ayttım. Eğer de bu hakimet bir kişiye nazdiler sadaşıp oturup da meseleni çözmeme istese o tapar. Şimdi öyle vaziyet. Şimdi onu көреміз. Onun için bekleme, biz onun için göremiz. Ama bu saplanmak ve manaçıkın tapmasınlar demesine bu bir sene çalışmak gerekir. Ben onu aytmastayım. Şimdi biz ne kadar çok urmasak bu nazdiler, nabat urmasak, eğer de biz özümüz için bir gerekli yolu anlaşıp da görsetmesek, bu bütün bizge yardımcı olacak güçler, hazır olan güçler mesela beraberlikte uğrup da bu meseleni çözüpmamız. Ben onu aytmastayım. Beğenem bunu bırakımsa beğenmeyeyim ama ben andan içten görem bu mesele. Onun için biz için ben misal teklif ettim. Başta bir yolu öğrenek de bu kısa arada. Evet şimdi zakupevlerinden gitsek yarım sene geçecek, yarım senede atayar kapalacak. Bu herkese bellidir. Ama kanunun için hazırlayıp da parlamentten ayrı kanun geçirme ben şimdi görmeyeyim bu yolu. Ben sizge emosiya değil, vaziyeti aytamandaki içteki vaziyet. Ama yardımcı olma çok deputatlar hazırlar. Yeterli mi 226 rey? Yok mu? Onu ben öyle o kadar nazdiler işanç değil de uverenli saysa Eminlik. Eminlik. o mende yoktur. No demek ya da bu kanun lehasını hazırlap vermek gerek ya da deputatlarla laf etip. Bitireyim de. Buyurun. Değeri yok. Ben belesem siz ya da işitmediniz ya da dikkat etmediniz. Yarın komitetke bizim deputatlar çağırdılar Reznikov. Ve bu suallerin ona koyacaklar ve ondan cevap alacak. Nas sen koresin. Eğer yana başlasa konkurs bir şeyler başlasa onlar aytacaklar siz ne? Başınız çalışmayın. Anlamaysızın böyle yolun gitmeye çare imkanı yok. Anladınız mı? Bu insan hakları komiteti toplaşacak yarın. Yok. Ya da nasıl komitet? Bu büdjet komiteti. Мына бір-бірімізден мында шынды жанлы yayında bizim vatandaşlarımız seyrете, Kırım seyrete, mına samimi laf edecek olsak ıhtımıға. Bu meselenin aslında çözülüvü çok ağır da değil. Mında mesele istekte. Çünkü istemesen binlerce sebep bulursun hem kanunda hem bürokratik проволочкалар ve ilahire binlerce sebep bulursun da ATR'ını kapatırsın. Ve annem böyle şekilde de milyonlarca sebep bulup milyonlarca yol bulup ATR'ının devam edip çalışmasına da sebepler bulmak mümkün değil mi? Yani misal olarak kanun kabul edilmesini beklemeyecek olsak bilmiyorum Zelenski'nin kırsetür ne? Çünkü ATR misal siz Lenura dep ayttınız, biz dep ayttınız. Yani biz devletinin bir dalı değilmiz. Biz elbette ki teşebbüslerimizden aytabilemiz. Ama biz bu bürokratik проволочкалар ve ilahri onlarını öğrenmek mecburiyetinde değilmiz. Bu bizim işimiz değil. Bu meselelerini çözecek olacak bu devlet dallarından biri olmalı. O sebepten bu gibi tekliflerini biz de bekleyiz açıkçası aytacak olsak. Değil mi Akma? Yok pek çok doğru mesajlar ayttın Gülsüm. Ama mında şun öyle bir vaziyet. Görmüyorsunuz bilmeyeyim. Ular özü bazı bir bu devletke gerek hareketleri yapma hazır değiller. Onun için bu emosiyalardan gayrı bir çalışmalar var. Onun için ben söyledim. Ben de şun bazı bir lozung aytabilirim. Ama
ko'rem ki bu ayrı insanla bağlı değil de onun yaşayışının ya da onun çalışmasının. Bu bir bizim endi Kırım'dan ko'nglimize olgan bir ATR kanalıdır. Aqtemaga demek bu ATR Değil, men şun siz menden soradınız ama biz anda çalışma ve bunun etrafında nasıl gerek yolları kıdırmaya toxtamadı. Yani şimdi böyle bir yol daha tapılmadı. Yok, men görmeyeyim fakat. Aqtemaga mana ATR-nen olgan problema. Bizde laf etken imkanları nasıl aytayım? Biz görgen yolu, o biz görgen yolumuz. Ama vardan men Linur'un adını çıkargan sebebim onun bağlı o nasıl görüyor şeylerin onu da soramak gerek ve beraberlikte degenim işte teklif bizden çıkanda her taraflı herkesle anlaşıp çıkma borçlu. Ama kur baskıdan men şimdi görmeyeyim bular bu Türkiye gibi bu 26 fevralga bağlı merasimlerinin çıkacak mı aytacakım. Yok biz bu yılda böyle yapak deb men bunu görmeyeyim. Allah versin olsun ama men şimdi o şeyini görmeyeyim. Aqtemaga da bir kere mana soracak olam uchinchi sefer endi mana ATR teлеканалы etrafında olgan böyle finans problemalari aslında xalqimizga muhim olgan qonunlar qabul etilmegeninden bağlımı? Bu qonunlarla ATR bağlıdır. Bağlı. Aslı Ukrayna'da şimdi bu saylovlardan son değişken vaziyetke de bağlı. Bizim için ayırma bu meseleleri mümkün değil. Eğer devlet bugün hazır değil, böyle pek gerekli kanunları, yolları yapmaya bu devletin, cenk yapan devletin kuvvetleştirmeye nasıl şanak da ular için ayrı Kırım Tatarlar için bir ayrı bir neleri bakacaklar. Aqtemaga böyle bir fikir ayttılar studiyamızda. Kanunları aytkanda endi bu deputatlarla konuşasın, herkes kol tutar. Bugün arizanı kabul etkende çoğusu çıkıp dedi bu Kırım bizim hepimizin birleştire dedi. Doğru mu? Doğru. Ama kaçan biz çıkarak bu kanunları degende bu dostlarımız buna bilşisten değiller. Eğer de prezident tarafından kabul edilmesi bilmeyeyim biz 226 rey kazanırım yok. Demek biz kenede beklep oturmaga mecburmuz. Ne vakit prezident pişecek de bu kanunlarını çıkaracak. Demek pişmese demek bu prezident gidecek, başka prezidentini bekleyeceğiz ve bizim mesele kenede çözülmeyecek. Bizde ne kala? Belki sizge, Mustafa'ga, Rustem Umerov olsun belki bu kanunu çıkarıp ve halk deputatlarının loyallığı var mı yok mu? Bizge kol tutmaga hazırlar mı? Bileceğiz. Demek sadece beklep oturma prezident, demek prezident istese ozu da teklif eder bu kanunu. Başka çare yok. En azından bizge karşı olanlarını koruyarız. Çıkarıp da bu oyunun bitirmege, çıkarak da koruyek. Nesti aslında prezident da bizim meselede. Ama başka fikirler de var. Çıkarıp da onu evvelden bilip bu geçmeyecek ama çıkarıp da mahsus yapmaya gerekim yokum düşünceler de var. Onun için bu meselede ayrı ozu davranganın ya da istegenin yapmaysın. Şevket bilsin. Yani böyle olsa bu oyunu devam etmeye, buna bularla laf etmeye, umutla yaşamağa. Yani bu da bir şekilde yalan değil mi? Ben yalan demeyeceğim ama hazırlık yok olganın aytacağım. Ve bu hazırlığın hazırlık olmaganın sebebi bazı bir radnikler deyler. Nedir bu? Ceryan. Yok, sovetnikler etrafında toplanan insanları pek karşı bakaylar. Ve bu devamlı iş. Biz onun etrafında çalışamız ve onun için o emosyonlarımızın çetke koyamız. Ben de çok patlayım andaçı. Ama bileyim ki bu mesele hürmenden ayrı bağlı değil, milletle bağlı, devletle bağlı. Ve bunun etrafında
bu meseleni çıkarganda herkesten bir konsensus aramızda başta bir konsensusga kelib, son biz hazırmız. Aklınızda olsa bir zamanda komitette endi bakılacaktı bu kanunlar. Ama mecliste dediler, şimdi çıkarırsınız, Amerika'yı kazanmamız, son birden çıkarmadan kıyın olur. Birden laf ettik prezidentten ve tırşak onu Kandırmağa. ama zaman geçti, o bizge dedi, men bunun etrafında çalışırıq, beraber çalışırıq dedi. Men bekim bu şige de razı değilim. Açıkten söyledim. Bu rabochi gruppalar endi gerek mi her şey hazır? O hazır değil. Ama nas meclis kabul etti, men ona esaslandım. Dedim, yaxşı, rabochi gruppa gerek, men anda kirerim. İstesem istemesem kirerim ama bu milletke gerek. Şimdi vaziyet öyle. Yo, demek aytacağım, biz aldanıp oturamız, şimdi bekle prezident yapacak deyip, men diyeceğim, şimdi bersek biz bileceğimiz geçecek mi? Yo, men pozitsiyamı anlatayım, şimdi Ақтаймаға bak, misal olarak siz halk deputatı olarak bu kanun leyhasını çıkarasınız ve erşi muzakerede demek doğa demek yanı belki teklifler olacak. Halk deputatları diyecek ki yok Ақтаймаға bu teklifiniz doğru geldi. Komitette oturup muzakere etip diyeceğiniz böyle bir pozisiya alayıq da belki mana belşiste prezidente görecek diyecek ki bu doğru fikir kelin bunu muzakere etek. Demek biz çıkarmasak aslında bilmeyeceğimiz. Bu demek doğulmagan bile bala hakkında muzakere etip oturamız, doğulacak mı, doğulmayacak mı? Doğulan son görünecek, ösecek mi, yok mu? Yok, öyle değil. Elbette biz onu her zaman nekibek tartıp oturmayacağımız. Ama bazı bir içimizde böyle fikir var da yolları biz geçmedik diye fikir. Mesele onda değil. Ya da nasıl yol kaldı? Gülsün. Ha. Ben şunu açıktan söylegen şeyleri bekim bazı bir başkaları söylemez sizge. Ben aytkan sebebim biz toktap kalmadık. Biz o yolları tezden geçmeye bakayıq. Ama bazı mınaşın Europarlamentin rezolüsyası çıktı da anda açıktan bazı bir punktlar var. O da bizim çalışmalarımız. Ve şimdi onun etrafında da biz endi başladık çalışmaya bu deputatlarla. Son böyle dıştaki faktörler var. O faktörler men ko'rgan gibi bizge faydalı. Amerikan men için. Bekim de bunu da biz geçmeye borçluyuz. Bekim ayrı bir görüşmeler olabilir yakın arada. Biz şimdi onu da bakmaya tırışamız. Onun diyeyim. Biz bu meselede böyle bir emosyonel çıkıp da patlatma o öyle mesele değil. Мына сіз Европа парламентосының қабыл еткен резолюциясы хақында енді бірқаш сөз айтып кештіңіз. Ақиқат енді олардың қабыл еткен бұл резолюциясы, бұл, яғни біздің меселелеріміз ile bağlı bu madde çok böyle mühim, çok kuvvetli ve güçlü bir argument olabilir. Yani sizin kullanabileceğiniz bir argument olabilir. Çünkü bu rezolüsiya Ukrayna ve Avrupa Birliği Assotsiasyasının işbirliği yerine getirilüğü çerçevesinde kabul edilgen edi ve bu gibi işte vazifelerinin yerine getirilüğü Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne daha yakınlaşmasının bir timsali olabilir. Yani bu hakikaten çok böyle mühim argument. Belki bu argumentni bir şekilde kullanmak, parlamentoga sürmek, deputatlarla laf etmek, konuşmak lazım. Daha bir-iki hafta evvel bizim görüşümüz olganda bu Krimski platformanın etrafında bizge açıktan söylediler. Kaçan ben bu meseleni koterdim. Söylediler. Bu bizim içteki meselemiz. Onun için Krimski platformanın rezolüsyasına, bu deklarasyasına bu mesele kırgızılmadı dedi. Ben buna karşılık gösterdim ve şimdi açıktan söyleyeceğim. Kim dedi bunu Ақтаймаға? Bu Слуга народа? Bu hazırlığın işler işte andan çıktı bu. Aha, anladım. Aslında biz açıktan söyleyende bu Krimski platformanın hazırlığı değil de bu ofis prezident. Şimdi bu ben o zamanda dedim yok bu bizim içteki devletin meselesi değil.
Kırım Tatarların hukuklarına kuruşu her zaman bu halkara deklarasyasına, halkara kanunlarına esaslanıp kuruşumuzun devam eder. Onun için isteysiz, demeysiz biz dıştan da güçleri kullanacağımız bu bunda baskı değil ama bir tepme gibi olsun deyip ve bizim meselelerimiz çözülsün deyip onu söyledim. İşte bu rezolüsyon çıkanı bizim pozisyonumuzun daha kuvvetleştirdi bu meselede. Demek bu Ukrayna'nın meselesi değil. İşte bu etrafta şimdi endi başladık çalışma. Ama öyle birden o işler olmayı. Men aytkanım işte sözleyecek değil de ama eğer de sen bugünkü gibi rezolüsiya 300'den ziyade rey kazanma istesen bu mesele, bu kanunlar ya ular özler de anlama borçlu bütün Ukrayna'nı birleştire deyip öyle çıkışlarda öyle sualler, öyle mesajlar ulardan çıkma borçlu. Sonra ileri kazanacağız. Telefon bağımız var Devam stüdyaga. ederek şimdi. Geliniz kabul etek. Alo. Алло. Алло. Да, я слушаю. Да, мы говорите. слушаем вас, говорите. Вы в прямом эфире. Я Израиль и лично я поддерживаю вашу борьбу за освобождение Крыма. Спасибо большое, нам Спасибо очень большое. приятно. Пожалуйста, потому что мы знаем, что это такое. Всего вам хорошего. Я вам буду звонить, ничего? Ничего, Да-да-да, звоните. звоните. Да. Спасибо Конечно, вам, всего звоните. доброго. Спасибо большое. Күрес Ақтымаға, біздің күрешімізні та Израильден десек ете екендер. Ақтымаға, мына бұл Қырым платформасы hakkında айтамыз. Onu da Zelenskiy anlamadı. Kalanları hepsi anlamadı. Ve bakın biz 30 yıldan beri bu halkara hukukunu alsak, gene de bu müzakerelerini obyekti demek bizni müzakere ettiler. Bu halka bir şeyler bereyik, bu halk bir şeyler isteydir deyip biz hala da bu subyekt olup olamadık. Çünkü öz hakkımızda, öz hakkımız için bir şeyler aytmağa. Çünkü bizler değil de biz hakkımızda demek Ukrayna hakimiyeti ayta ya da Avrupa parlamenti bizler için ayta demek bizni bu müzakerelerge celp etmeler. Bu da ne vakit kadar devam edebilir? Belki endi yeter bu Ukrayna hakimiyetinden bir umutlar beslep bir şeyler yapacak da prezident dengişecek, parlament dengişecek, belki birisi keler bizni anlap dep endi halkara seviyege nasıldır çıkıp yollarını kıdırmak gerek. Çünkü bu Birleşken Milletler'in deklarasyası var, onu kullanıp Meclis'ten bu suverenitet deklarasyası var. Kurultay kabul etken Kırım Tatar halkının suvereniteti demek bizler müstakil bir devlet olarak da iştirak edebiliriz ama bunu endi çözüp yollarını. Toxta dostum, toxta. Men birden qaytib aytaman. Emotsiyani bu meselede laf etmek. Deklaratsiya var ama deklaratsiyada aytılgan bu Ukrayna devletinin içinde bizim bu siyasi hukuklarımızın korçalamak. Ve men her zaman diyeyim, ayrı Kırım'ın meselesini, ayrı bu Ukrayna'nın içteki meselesinden kim de istemese bakmaca. Buna zaman korsetti. Değişti prezident, Kırım'ın meselesi değil, Ukrayna'nın meselesi ağırlaştı. Onun için bu kureşke Ukrayna'nın bu ağırlıkların geçmesine biz de bu kureşke koşulamız. Evveldeki gibi. İşte bu ağırlıklar, men endi böyle yumuşak aytam, ağırlıklar çokluk, satkınlık başlandı açıkçası söylegende. İşte bunu da biz mecburmuz beraberlikte ularla geçmeye. Ular da bizge çok şana. Bizim dostlarımız, bizim işte böyle telefon açanlar insanlar ya da deputatlar ya da hakimiyette çalışan порядочный işini tapmacam insanlar, ular bizle konuşkanda ular bizde böyle bir devletçi olganlarımızın koreler de ve diler. Siz bu kureşte pek gereksiz. Ukrayna'nın kureşinde. Akırımın ayrı sen bakmacan. İstesen istemesen şimdi çıkıp da başlamaya söylemeye anda bazı bir avantüristler var. Ya da bazı bir
bezgen gibi kurashdan bezgen gibi böyle fikirler var. Biz o'zi meselemizin bakaq da kim olsa olsun prezident bu devlette öyle şey geçmi. İşte bu kurashda beraberligimizin ko'rsatamiz. Problem shundaki İnşallah endi öyle olmayacak. Ne için degende siz endi buna açıklayın. Sizge telefon açaylar. Bizge yanımıza geleler. Men Ukrayna boyunca yürgenge binlerle adamlar yanıma gele de ve di. Biz Kırım Tatarlarımızın, bizim kardeşlerimizin korç alacağımız. Beraberlikte Kırım'a gireceğimiz. Demek içteki vaziyet değişti. Ve şimdi bu değişmekleri biz kullanmaya borçluyuz. Ukrayna için birinciden. Zelenskiy bugün var, yarın yok. erkes olgany gibi. Men aslında ona bakıp da o'zi davranganlarım nazdiler değiştirmeyi. Men bilem o millet mında çözecek bu meseleleri, biz de beraber olacağız. İnşallah endi biz öyle bir bosamaktanız, aşağı düşmeyeceğiz. Aşağı endi çıkmayacağız ve bir kimse bizim düşürmeyecek. Ama sonki basamağın basmak için işte bu vatanperver, bu sağlam güçlerinin Ukrayna'da biz davranacağız ve ularla beraber bunu sındıracağız. Eğer ular bize destek etmese de men belesem böyle vaziyette bazı bir içimizden insanlar endi ular gibi mahkemelerden çıkmazdı. Anlaysınız? Ama problem shundaki Ahtemaga ekseriyetten men şimdi insanlar hakkında aytmayın. Misal olarak bizge telefon açkan, yani Kırım Tatar halkını ve kurashni destek etkenler de geldi. Ekseriyetten hükümetke kelgenler, çalışkanlar, ketkenler, kene kelgenler destek ete sözde. Ama ne yazık ki ekseriyetten aytkanlar yapkanlardan çok farklana. Ve bazı bir yerlerde işte biz işanamız, umut etemiz. Bu zaten bu sonki 30 yıl devamında da öyle olgan edi. Umut etemiz ve ilahi. Ama farklana hareketler kenedi değil mi? Yok, öyle bir erşin bir kazanğa taşlap laf etme. Men aklıma var, türmeden çıkan son sizin spikerleriniz de öyle bir spikerler var edi. Asıl bu Ukrayna'nın yok etmesine çalışkan spikerler. Onun için sizde de değişti bazı bir şeyler. Bunda da işte vaziyet kim o spikerler? Değişti. Ya aklınıza yokum. Bu kaçın nas kemesen ya da Saakashvili ya da Bagutskaya bu kadar bok bu devletke tökken. Ya onlar özlerinin yüzlerine bak. İşte men de onu diyeyim. Ular da endi yok. Yani men de ona aytam da Ahtemaga başta herkes destek ete, son neticede niye ola? Yok, ular destek etmez. Bular sadece men Liza Bagutskay'ni yaxşı tanıyım. O blokadada bulungan edi, Kırım Tatar halkını çok destek etken edi Ahtemaga. Yok, öyle yalan. O bak ya aytam da başta belki yalan edi ama sonra belli oldu. Gülsün. Ozu milletin, ozu devletin hürmet etmegen insan Kırım Tatarlarga bir zaman yardımcı olup. Men de ona aytam da, men sizin razım zaten ona aytam. Ona bakıp biz de şimdi bu güçlerge işanamız ve bilin ki bu güçler real güçler. Real. Siz bekimde yakın arada çıkın da studiyadan buna beraberlikte bir oturak da bir aylanın bu Ukrayna'nın. Hem bu kum batkan yerleri hem kum doğan yerleri vaziyet bayağı değişti. Şimdi bu Ukrayna öyle bir yolda tura. Endi kurashıvı birden çok birden değişmeler daha büyük olacaklar. Ve dünyada olan değişmeler de buna yardımcı ve Ukraynalılarga ruh verir. Ya kim bu güçler? Kelmesi anlayık mına Kırım'da o grensin. Yani nasıl güçler hakkında şimdi biz aytamız? 100 binlerinin halk. 100 binlerinin. Ve biz vakti gelgende Kırım'a biz able bir ças X deyler de ças X olganda biz endi özümüz olmayacağız.
Вяқтемаға бөле суалым, бұл студияда бірқач мұсафыр енді бөле фікіріні юрсетті. Бұны Ленур Ислямов та айтқан еді, башқа бір мұсафірлер де айтқан еді. Демек, Зеленский ве шымдыки келген акимиет Мустафаға Порошенконың фирқасында олғанна біраз ачылы. Демек, лидер бұл фирқасындан шықмасыны істейлер. Демек, лидер бұл фирқадан шықса, Қырым татарларының меселесіні чезмеге азыр олғаны кібі фікірлерін айталар. Сіз де бұл мұқалиф фирқадасыныз. Мустафаға принциплері бар. Biz de çok yıllar Mustafa'ya bakıp ozu prensiplerimizin de nazdiler yaşı olsak da başladık onun davranğanına bakıp ozu prensiplerimizin de yaratmağa da. Tizmege kurmağa. Çünkü onlar indi bizge bakıp anlayırlar. Ben aytdım da bunlar devletçi insanlar deyip konuşarlar. Ama bazı bir orospu böyle aytkan eken de Yanukoviç zamanında biz çok öyle şeyler gördük. Ne endi her zaman aramızda var öyle soyları. Kaski alıştılar bir stuldan ikinci stulga oturma. Ama onlar milletin yolbaşçıları değil. Bunun için inşallah yakın arada bu kurreşi, Ukrayna'nın kurreşi çok şeylerin değiştirir. Bu devlet, bu millet endi korsetti. Birin ayak dibine yaşamaca. Çıdabilir bir zaman. Ama yaşamaca. İşte biz o küçüklerinin bağlarımız pek kuvvetli, hürmetleri pek büyük bizge ve biz onun için işanamız. Kırım'ın biz yakın arada gerek olsa ozu fiziki nedir? Fizik, yani öyle olacak bu zaten Rus oldu. Rus kolumuz ne? Fizik olarak anda kırıp da көрсетmeye Kırım Ukrayna olgan. Вяқтемаға соңке білі бір суалым бар. Бұл Мустафаға аққанда башладым да, белки шымдыки акимиет бөле алайықта, бөле формаль олмаған бір субет олажақты музакерлер, анда демек чағырajaqlar мейжилісіні дежеклер Ақтем Чейгоз, Мустафа Джемилев Европейская солидарность фракциясындан шықсында Қырым татарларының меселесі чезілер, демек кібік бір ультиматум қойсалар. Бұна разы оларсыныз ма, yok mu? Ультиматум деги. Это лохотронство. Это проверка на вшивость. Öyle söyleyeyim de herkes anlasın, Tatarça öyle laflar yok. İşte biz ulardan detsatka yürürdüler, biz endi devletçilikle uğraşırdık. Mustafa'ya pek çok ayttı. Senden konukta edin süt emip, Mustafa'ya endi türmelerde kureşun alıp vardı. Biz de buna böyle aytma hakkımız var. Biz de uların yaşa bakanda birkaç kere büyükmüz ve bizim yolumuz bir ömür küreşivdi. Avlar aledan süt emiyle. Onun için biz onların laflarına bakıp da davranmayacağız. Sağ olun, Saqtamağa. Büyükten teşekkürler bizge bağlanğanız için. Eyliklerde көрішкен Жиншал Ақтем Чейгоз Милли Meclisi'nin muavini Европейская солидарность фирқасından milletvekili bizle canlı bağdaydı. Saygılar arkadaşlar, stüdyamızga telefonu açınız. Sizin bağlarınız bizge destek sözleriniz verilyak ve sualleriniz, gayeleriniz ve fikirleriniz bizler için çok mühimdir. Advokat Aydır Azamatov bizle şimdi canlı bağda muarirlerimizin bildirgenine göre selam aleykum. Aleyküm selam. Nasılsınız Aydır Bey? Nasılsınız? Allah'a şükür, yavaş yavaş. Nasıl Kırım Tatarca ya da Rusça nasıl olsun? Suallerimiz. İsterseniz Kırım Tatar tilinde aytınız. Biz esas mevzu bu ATR teлеканалы tarafında olgan problemalar ve asılda Kırım'da olganlar için ATR telekanalının nasıl mühimligi var? ATR telekanalı demek çalışmağa devam etmesi nede mühimligi? Yani şöyle sorayım, yani sormağa istedik zaten mına sizin faaliyetinizde, yani siyasi mabuslarının kureşi, işgal etilgen Kırım'da olgan represiyalar ve ilahri, yani bu gibi hadiselerinin aydınlatılığı ve ilahri ve bu yönelişte ATR telekanalının çalışmaları ne kadar mühim Kırım için, şahsen siz advokat için bu işler ne kadar mühim? Ben Rus tilinde aytayım. Tamam, iyi. Adamlar anlasınlar deyip deseniz Kırım'da Kırım Tatarlardan başka millet adamları da yaşaydı. Şunun için ben Rus tilinde aytarım.
Вообще, в нашей деятельности в последнее время без, так скажем, публичности и освещения всех этих политических дел через СМИ невозможно. Я думаю, что это СМИ — это неотъемлемая часть нашей деятельности правозащитной, потому что на сегодняшний день, к большому сожалению, невозможно достичь каких-то результатов юридическим путем или путем использования законов. К большому сожалению, это уже давно, этот инструмент, к сожалению, неэффективен, а эффективно в тандеме и юридическая часть, и СМИ, и публичность. Поэтому без вот этого элемента, то есть СМИ, невозможно обратить внимание на проблематику этих уголовных политически мотивированных дел. И роль телеканала АТР очень большая в освещении этих политически мотивированных дел, потому что очень мало независимых СМИ, которые освещают эти уголовные дела. В Крыму вообще их не освещают, я так могу сказать. Ни одно СМИ, которое работает в Крыму, не показывает ту изнутри, то есть эту проблематику, что же на самом деле происходит в этих делах. Лишь поверхностно такую вот оболочку создают некую, что и то она односторонняя, то есть она не такая, чтобы с одной стороны и с другой стороны, она односторонняя. То есть если взять в пример дела, связанные с преследованием крымских татар по обвинению в терроризме или в экстремизме, крымские СМИ, к большому сожалению, пускают эту информацию как некая информация, связанная с поимкой неких террористов, экстремистов, и все. И ну, даже вот сегодня было на Крыминформе, появилась информация по поводу того, что задержали крымскую татарку Лилию Решидову, которую просто проходит в качестве свидетеля по уголовному делу. А на Крыминформ преподнес, что в Крыму задержали спонсоров терроризма и показали там картинку, как из игры Counter-Strike, что спецназ ФСБ по снежным сугробам бежит куда-то, вламывается в дома крымских татар и ловят таким образом террористов. Без суда и следствия Крыминформ показывает и рассказывает, что в Крыму поймали очередных террористов. И как бы никто проверять, это правда-неправда уже не будет. Ну, вот еще раз доказывает то, что крымские СМИ однобоко, так скажем, освещают эти дела. На самом деле, правильно, статус этого человека свидетеля, однако крымские СМИ говорят, что это некий пособник и чуть ли не один из организаторов финансирования террористической организации. Вот имеются вот эти вот большие проблемы. Я, например, как защитник всегда открыт на общение с любыми СМИ. Я не выбираю там проукраинскую или какую-то пророссийскую, или же там еще какую-то именно из журналистов. И я всегда говорил журналистам, которые пытаются, хотят что-то узнать, чтобы они свободно обращались и задавали открыто вопросы. Конечно, не односторонние вопросы, как они любят это делать. Вот они даже когда задают вопросы, как вы думаете, этот террорист действительно пытался что-то сделать? И вот такие вопросы задают, и я сразу отвечаю, что почему вы считаете, что человек террорист? Нет приговора суда, и вообще невозможно сказать об этом человеке, что он террорист, пока идет следствие и суд. А есть ли вообще смысл тогда общаться с такими пропагандистами все же, Айдар? Мы же понимаем, что в любом случае, какой бы ответ вы им ни дали, они все равно будут интерпретировать по-своему и преподнесут так, как им выгодно. И у этих людей нет кодекса чести, кодекса этики, журналистики и так далее. На самом деле, когда я начинаю им разъяснять, очень часто, это вот в 95% случаев, они или прекращают, так скажем, эфир. Это очень часто было. Ну если это прямой эфир, да. Ага. Да, если это прямой эфир, они правда не просочилась, хотят от меня услышать.
От меня они хотят услышать какую-то некую поддержку, или же я буду, так скажем, сторонником их диалога. Но когда я начинаю вносить какие-то серьезные изменения и открывать глаза им, они сразу на этом прекращают эфир или прощаются. На то они и односторонние, однобокие, так скажем, пропагандисты или же журналисты, я не знаю, можно ли их журналистами назвать. Но ко мне, я же говорю, обращались такие журналисты, которые хотят услышать то, что им сказали. Но я не сторонник этого, я им начинаю говорить, как оно есть, говорю правду, начинаю разъяснять. Но есть некоторые, их мало, но все-таки есть журналисты, которые все-таки, получив правильную информацию, начинают немного, так скажем, меняться. Но таких мало. В основном это те, которые хотят услышать от защитника, например, то, что они уже задумали наперед. У них уже заготовки есть определенные, и они хотят получить... Ну да, у них уже материал, нужен только подтверждающий комментарий. Айдар ага, скажите, пожалуйста, вы говорите о том, что только заангажированные российские СМИ, для них поле в Крыму открыто, непаханное, работай, обвиняй кого хочешь. Украинские СМИ там не могут фактически работать, только как мы сейчас дистанционно связываемся там по скайпу, по вайберу, только такая работа или же подпольная работа, которая проходит. Есть ли заинтересованность международных СМИ к тому, что происходит в Крыму? Интересуются ли международные СМИ? Возможно, приезжают, общаются с семьями политзаключенных. Возможно, на судах бывает. Даже если не в Крыму, то в суде в Ростове-на-Дону, в Южно-окружном военном суде. Возможно, туда на приговоры приезжают. В основном международные СМИ, такие как CNN, Аль-Джазира, та же, да, такие очень крупные, им интересны какие-то глобальные такие серьезные дела. Например, дело моряков украинских, которых задерживали, я не знаю, можно сказать, целая очередь этих журналистов была и огромное количество, не со всеми успевали адвокаты просто пообщаться. А связанное с арестом крымских татар на территории Крыма не всех интересует почему-то, к большому сожалению. Потому что я думаю, что у всех журналистов есть какая-то задача определенная. И есть эфир. И они хотят этот эфир заполнить чем-то таким глобальным, чем-то таким очень серьезным. Хотя я думаю, что дела в отношении крымских татар, которых преследуют незаконно на территории Крыма, они очень важные. И в Крыму СМИ, которые не российские, так скажем, они не работают. Они приезжают или направляют своих корреспондентов только в Ростов-на-Дону, где можно хоть как-то получить какую-то информацию, и их, так скажем, никто не сможет задержать или же депортировать. Почему-то в Крым, это проблемно для международных СМИ. Или они сами туда не едут по каким-то причинам. А есть ли заинтересованность украинских СМИ? Потому что мы в прошлом году, как раз когда проводили такой же марафон Safe ATR, была статистика, что в эфирах украинских телеканалов про Крым, про проблемы, которые происходят в Крыму, 0,05 каких-то десятых часов посвящали вопросам Крыма. В этом году ситуация поменялась. Возможно, украинские журналисты связываются, интересуются. Интересна ли украинской аудитории тема Крыма? И как часто? Вы многие дела ведете и по Хизбут Тахрир, и другие дела, поэтому спектр работы большой тоже. Давайте я вам так скажу. Я могу на пальцах пересчитать СМИ, которых интересует проблематика Крыма. Это АТР, Крым Реалии, может быть телеканал Дом. Есть такой еще телеканал «Наш», но и этот канал интересует только очень громкие дела, и они тоже однобокие какие-то. Понятно почему. По сути все. Все. Я не могу больше перечислить СМИ, которые бы интересовались вопросом Крыма.
Ни 1+1, ни Интер, там, ни 2+2, ну вообще вот эти вот ICTV. Большие центральные каналы, да. Да, никогда эти центральные каналы не освещали события, связанные именно с крымскими татарами или же с жителями Крыма, которых преследуют незаконно. Çok sağ olun Saidir ağa. Bizle bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için büyük teşekkürler. Ve başka yayınlar бүгін есе бөле бір атыр аққанда субъетіміз олды ве иншалла кележек yayınlarımızda da bağlanarıq. Адвокат Айдар Азаматов bizle canlı bağdaydı. Sayılı arkadaşlar, biz ise bu bölüknün ne yazık ki yekunlemek mecburiyetindemiz. Fakat siz ATR telekanalının ekranları başından ayrılmanız. Şimdi birkaç dakikadan sonra, hatta birkaç saniyeden sonra Zaman informasyon programması sizlerine selamlayacak. Sonki ve en aktual haberler ile biz ise sonra bu studiyaga mutlaka qaytacağız. Bekine de Kırım Tatarca albaracağımız subyetimizді, onun için biznен olыңыз көрішкенже. Єдиний кримсько-татарський телеканал АТР продовжує отримувати підтримку від небайдужих. Через рішення Мінреінтеграції, яке змінило призначення коштів, які були виділені з державного бюджету як пряма допомога для АТР на надання послуг, телеканал опинився на межі закриття. На нашому каналі вже третій тиждень триває марафон «Голос Криму має бути в ефірі». Сотні людей підтримують нас, хто мотивуючи словами, хто грошима. Мережа ресторанів кримсько-татарської кухні «Мусафір» влаштувала акцію «З'їж чебурек, підтримай АТР». Як повідомили в Мусафірі, вчора приготували і з'їли майже 1000 чебуреків. Вся денна виручка піде на підтримку нашого телеканалу та мовлення на окупований Крим. А тих, хто не встиг приєднатися до акції, закликали зробити внесок на рахунки каналу, які можна знайти на нашому сайті atr.ua. Разом до звільнення Криму. З таким закликом до світу сьогодні звернулася Верховна Рада України. Колективне послання до ООН, Європарламенту, парламентських асамблей ОБСЄ, НАТО, ОЧЕС, урядів та держав – чергова нагода нагадати світу про безчинства російських окупантів, каже нардеп зі «Слуги народу» Федір Веніславський. Парламент також закликав союзників долучатися до Кримської платформи. Тому ми, як український парламент, маємо використовувати кожну нагоду, кожну можливість для того, щоб нагадувати всьому світу про те, що Російська Федерація – це країна-агресор, яка окупувала і частину території України, Автономну Республіку Крим. І я хотів би закликати всіх не застосовувати термін «анексія», а застосовувати саме термін «окупація». Звернення до світу підтримали 314 нардепів з майже усіх фракцій. Не проти, але утрималась тільки опозиційна платформа «За життя». Пояснювати позицію проросійської партії з парламентської трибуни цього разу відправили Нестора Шуфрича. Але говорив він не про репресії проти кримських татар, незаконні арешти і судилища, а про закриття холдингу проросійських медіа, до яких дотичний очільник його партії та кум Путіна Віктор Медведчук. Коли ми відійдемо від подвійних стандартів, тоді наша фракція буде підтримувати подібні проекти постанов. А сьогодні свобода слова, основа демократії, право на вибору порушено в Україні. Тому ми утримуємося від цього голосування в знак протесту. Ставили на місце промосковських депутатів всім парламентом. Нардеп з «Європейської солідарності» Петро Порошенко нагадав, хто окупував Крим та частину Донбасу. Той, хто ввів війська, той, хто вбивав кримських татар і українських патріотів, той, хто захоплював і кидав їх у тюрми. І Ахтем Чийгоз може яскраво вам це розповісти, якби ви розплющили очі і перестали виконувати завдання країни-агресора. А зараз, коли вам позбавили права обдурювати українських людей, весь цей зал підтримує це рішення. Путін, ви самі зрозуміли хто.
Документ не лише про засудження російської агресії, кажуть нардепи. Йдеться і про посилення санкцій до повного звільнення Криму та об'єднання партнерів у Кримській платформі. Головне, кажуть парламентарі, консолідувати світ і справжніх союзників на шляху звільнення півострова. Владислав Стожук, Заман, АТР. Допомагаєш дітям, фінансуєш тероризм. Вчора окупаційний суд Сімферополя обрав запобіжний захід Рузілю Япарову та Ніні Малаховій у так званій справі щодо організації фінансування тероризму. Як повідомляє Кримська солідарність, на думку окупаційного слідства, подружня пара з 2015 по 2018 роки під приводом благодійності та будівництвом мечетей і колодязів в Африці буцімто спонсорувала заборонені в Росії фонди. Адвокат Едем Сімідляєв клопотав про домашній арешт Рузіля Япарова, але окупаційний суд відмовив через відсутність реєстрації в Криму. До початку судилища чоловіка з дружиною та новородженою дитиною спеціально вивезли з Татарстану до Криму, де нібито відбувається слідство. Окупаційний суд відправив Япарова до СІЗО, а його дружину Ніну Малахову під домашній арешт сроком на 2 місяці. На думку адвоката Лілі Гіміджи, ця сфабрикована справа направлена на залякування тих, хто займається добровільними пожертвами. Нагадаємо, раніше затримали ще одну волонтерку Лілю Рашидову. Її допитали у якості свідка у так званій справі Рузіля Япарова та Ніни Малахової. Окупаційні силовики також закидають їй фінансування тероризму. Все через те, що жінка збирає кошти для дітей батьків, яких окупанти запроторили за грати по сфабрикованим справам про тероризм. Силовики навідалися до жінки прямо під час її чергування у пологовому відділенні Сімферополя. Відвезли її до ФСБ, де тримали 7 годин. Новий допит чекає Лілію Рашидову у вівторок, поки вона залишається вдома. Працював на окупантів, а попався на вільній Україні. Контррозвідники СБУ затримали на Одещині командира диверсійної групи 2-го армійського корпусу окупаційних військ, або ж так званої ЛНР. У 2014-му затриманий уродженець Луганщини пристав до окупантів. На організованих Москвою мітингах кликав російські війська. Згодом серед інших бойовиків захоплював зброярню місцевого СБУ. Воював в лавах окупаційних військ проти України, а тепер отримав завдання нишпорити біля українських позицій на лінії фронту і збирати дані про їх розташування. Українська контррозвідка пильнувала диверсанта та дозволила йому виїхати на вільну територію для затримання. Бойовика рішенням суду взято під варту. В разі доведення участі в терористичній організації йому загрожує до 15 років за ґратами. Я восстановил контакт со своим старым знакомым, сотрудником Министерства госбезопасности Луганской республики, от которого получил задание по сбору информации о местонахождении блокпостов на линии разграничения. Окупанти тричі відкривали вогонь по українських позиціях. Поблизу Славного та Опитного, що на Донеччині, ворог хаотично стріляв з протитанкових та ручних гранатометів. Серед українських військових обійшлося без втрат, а на ворожі обстріли відповідали вогнем. За даними розвідки, окупанти порушують і угоди про відведення важкого озброєння. Великокаліберні міномети, самохідну артилерію і танки ворог ховає на цивільних заводах та господарських будівлях поблизу лінії фронту. Також окупаційні підрозділи на Донбасі отримали чергову партію зброї від російського командування. Через неконтрольовані Україною ділянки кордону до підрозділів 1-го та 2-го армійських корпусів оперативного груповання російсько-окупаційних військ продовжує надходити бойова техніка після ремонту на підприємствах російського оборонно-промислового комплексу. Також противник посилює свою систему спостереження на передових позиціях з використанням переносних малогабаритних радіолокаційних станцій наземної розвідки російського виробництва, які використовуються для цілевказівки снайперським та артилерійським розрахункам. Води немає, але є риба. В окупованому Криму окупаційні силовики затримали жителів Сакського району, яких підозрюють у незаконному вилові риби з майже пересохлого Сімферопольського водосховища. 5 чоловікам за допомогою рибальських тенет вдалося зловити близько тонни риби. Їм може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 2 років. Тим часом окупаційний очільник Криму Сергій Аксьонов заявив, що навіть через сильні снігопади у Криму Сімферопольське водосховище все одно не наповнюється.
Ассаляму алейкум, хайырлы акшамлар, сайгылы АТР телеканалының телесерджілері, Сейф АТР Қырымның сиясы яйында олмалы деген марафонны сейретесін. Студияда сіздер үшін мен Гүлсім Халилова, вемеслікдешім Шевкет Наматулаев чалшамыз. Акшамлар хайыр, сайгылы достар, шандырғанымызға көре, бүгінді бұл саатта эфиріміздің Қырым татар тілінде алып баражамыз. Студиямыздың мұсафыры Қырым татар милли мечлисінің азасы Гаяна ханым Юксель. Хош келдіңіз. Ассаляму алейкум, хош келдіңіз. Бір қач күн евел сізнен бағланған едік, бұл АТР тарафында олған вазиетні мұзакер еткен едік. Шымды де өз фікіріңізді ашықлай білесіңіз, неден себеп бөле проблемалар рас келді, венасыл белки чезу фиолларына көресіңіз. АТР meselesi o zaman da aytım, da şimdi de aytam. Mende öyle bir dejavüge bir vaziyet ola. Son vakitlarda afsuski er sene başı bizde Сейф АТР marafonyen başlana. Menimcesine bilesizmi bir kine de aytayım sistematik bir devlet ve medya arasında ve mında men belesem siyasi irade, siyasi istek yoktur. Çünkü zaman tarih bize şöyle bir şey gösteriyor ki arkadaşlar, istek olsa hükümet tarafından, halk tarafından, toplum tarafından bütün meseleler, bütün problemalar pek kolayca çizilir. 20. asırın başında Atatürk bir böyle çizuvnen Anadolu Ajansı'nı açtı ve bu Anadolu Ajansı 100 yılında çalışa. 20. senenin ortasında Charles de Gaulle bütün Fransa'da olan bölgelerdeki hükümetine değil, yerli hükümetine böyle bir zorunluluk'a getirdi. Onlar France Press Ajansı'nın haber bantına, haber akıvına abone oldular ve France Press şimdi ayakta tura. Onun için siyasi irade olsa, siyasi istek olsa ATR meselesi pek kolayca çizilir. Tek yardım değil, açma kapatma meseleleri de çiziliydi. Onun için şimdi mında men belesem bir anlaşmamazlık var ve yakın vakitte bir noktaya gelir dep umut ettim. Bu siyasi iradenin olmamasının sebebi ne diye sizin düşüncenizge göre? Yok, siyasi irade var. Siyasi irade var. Çünkü görüyorsunuz hükümet tarafından bu meseleye bakan insanlar tarafından bize herkesten duyamız. Biz ATR telekanalı desteklemeliyiz. Mutlaka ve mutlaka ona kol uzatmalıyız. Evet, onlar aytmazlar, biz sizni kapatmağa isteyemiz. Fakat yani anlattığım gibi bir kopuk var ve bunu bir şekilde çizmek gerek dep düşünüyorum. Mesela ben son vakitlarda sizin efirlerini dikkatli dinleyeyim, izleyeyim. Mağa göre pek yaxşı bir fikir. Hükümet ve ATR tarafında olan bir konuşmalar. Yani nasıl bir formatta olacak, bir togerek masa mı olacak, kapalı mı olacak, açık mı olacak? Onun içinde ken grupa toplanır ya da böyle dar grupanın tek başında olan insanlar toplanıp bu meseleye bakacaklar. Ben belesem bunu yapmak lazım. Çünkü yok demeler gibi ama bu sefer bir sürü şartlarını koşarlar. Bilmem konkurs olacak, ihale olacak, başka bir şeyler olacak ve o çizilmemiş gibi görünüyor. Onun için yani ben belesem yakın vakitte bunu oturup çizmek gerek. Yine de doğru aytılgan fikir bu adımını hükümet atacak. Çünkü ATR bunun sebepçisi değil. ATR öz vaziyetine, öz işlerine devam etti. Herkes çıha, çalışa, yayın kesilmedi. Onun için onlardan birinci adım olmalıdır dep sayam. Çünkü onlardan şimdi adım görmeyik, onların pozisiyası demek degenimizna dedik, demek biz mana böyle şart koyamız, konkurslar olacak, başka bir teklifler onlardan daha gelmiyor. Biz endi 3 haftadır bu marafonlarını ötküremiz ve onlardan hiçbir böyle resmi reaksiya, yani bizim çağırılarımızga, bizim işte yayınlarımızga gelmesini, isteklerimizni bildirmesini, konuşuvlar ve ilahli, yani biz razımız, ama onlardan istek yok, onlardan hiçbir reaksiya yok. Onlar sadece resmi şekilde özünün sayfasından da yazılır. Konkurslar, lozung, işte lotlar, fake konkursları, fake lotları ve ilahli ve sıfır, başka bir şey yoktur. Yani dediğim gibi umudum var, bu çizilir. Çünkü geçen sene de hatırlarsanız o mesele çizilmemiş gibi görünüyordu. O zaman geçen sene daha büyük marafon geçiydi ve daha belki böyle daha köterinki ruhtasız bu meseleye dikkatini çekiydiniz herkesin.
Украины. Bu sene de bir noktaya varılır dep umudum var. Ama gene de imkansızlık ya da çıkmamazlık degen bir şey yok. İstek olsa bütün şeyler, bilirsiniz mi, o Problem de bunda isteknin olmadan. yani o yardım formaları o kadar çok var ki mutlaka ihale geçirecek olsan onun da bir şekli var, onun da bir Geçken sene tapkan ediler demek bu devlet sımarışlara kanun demek bu zakupivli kanunla çalışmasın de böyle bir usul taptılar. Devlet sımarışları mı olan, abonentler mi olan ATR'ge, yanda çalışan başka yardımcılar mı olan, onun yolları tapılır. Mühim olan istek dep düşünüyorum ve umudum var bu mesele çizilir. Çünkü başka türlü yani kapatmak elbette çok hucur bir şey ve asla düşünmemek gerek. Başka bir fikir sizin yayında işittim, dışarıya çıkmak. Elbette olaydı. Tarihte öyle şeyler olaydı. İnsanlar, medyalar, gazetalar çıkaydılar yurt dışında. Ama bu sefer pek böyle hucur korunacak. 19. asırda cenzuradan kaçaydılar. 20. asırda totalitar rejimden kaçaydılar. Şimdi 21. asırda Ukrayna'dan neden kaçaydılar? Neden gitti? Nasıl bir şey? Yani bu savaşta, bu ülke savaş içerisinde ATR hükümetin yanında, ülkenin yanında yer ala ve bu sefer Ukrayna'yı terk etmek mecburiyetinde kalayadır. Ya buna hükümet iteredi zaten bu. Çünkü şimdi bizlerini öyle bir şartlarga, öyle bir şaraitlerge koyarlar ki ATR'nın başka yani başka yolu kalmay. ATR yaşamak için, Kırım'a çalışmak için böyle bir çıkış yollarını kıdıra. Ve bu böyle en şimdilik korunuşlu bir çıkış yolu olabilir. Çünkü bizlerge hakikaten bu şartlarga koydular. Ve ATR telekanal zaten hiçbir ihalelerde, yarışlarda iştirak etmeyeceğini ayttı. Çünkü bu asıl da imkansız, bu absürt olan bir şey. Nasıl etip işgal etilgen Kırım'dan çıkan telekanallarını, bilmem yayınlarını birbirinin yarıştıracaksın. Bu sanki dersin senin dairen var, senin dairenin bir odasını birisi zapt etti ve diğer kalgan koranta arasında geliniz yarış yapayım. Kim bu daire için çok fazla şey yapar degen böyle logika meydana geliyor. Hiç mantıksız. Gülsüm Hanım %100 haklısınız. Bu 7 yıl içerisinde biz onu zaten aytıp turaydık. Yani işgal altında olan topraklardan çıkan medyalarga başka türlü davranmak gerek. Birinci növbette onlar hepsini joydular. Onlar özün yerini, özün mekanını, lokasyonu joydular. İkinci, onlar bambaşka şaraitlerde çalışırlar. Çünkü bir taraftan normal vaziyetler, şaraitler, diğer taraftan işgal. Sen auditoriyanı, birinci növbette auditoriyanı görmeysin. Auditoriya ulaşmak için, auditoriyanın bak tutmak için neler yapmak zorunda kalasın. Üçüncü, yani malumat toplamağa kolay mı? Şimdi bunda bir jurnalist ya da işgal altında olan topraklarda bir jurnalist aynı şaraitlerden. Onun için biz bunu her zaman aytaydık ve o çıkan medyalarını 11 tane medya çıktı dep sayamız. Onlardan bazıları faaliyetine devam ettiler aktif bir şekilde. ATR gibi başkalar belki özün faaliyetini biraz böyle yavaşlattılar. Ondan sonra bunda Ukrayna'da 2-3 sene içerisinde yeni projeler çıktı. Medya demeyeyim, yeni böyle informasyon projeler çıktı. Onlara hükümetke başka türlü davranmak gerek. Böyle herkes için şimdi ihaleler açıldı değil mi? Bu dersen Ukrayna kanunu, bu şeffaflık, prozorist, yani aynı şartlar herkes için ve bir şekilde demokratik yolu. Ama işgal altında çıkan medyalarga, insanlarga, teşkilatlarga bunu yapmak mümkün değil. Onun için benim demek istediğim siyasi irade olsa bunu başka türlü bakmak lazım. ATR sesini duymak lazım ve bir araya gelip bunu düşünmek lazım. Nasıl bir şekilde çizilecek. Bizim yayınlarımızda Mustafa'ga geçen sefer bağlangan edi ve eğer böyle Kırım Tatar bizim meselelerimizni koz önüne alıp onlarını müzakere edecek olsak Mustafa Ağa'nın aytkanına göre sanki prezidentinin ofisinde ve onun etrafında ona böyle tesir etken ve bir şekilde Rusya'ga çalışkan yani bu 5. kolonnaga ait olgan insanların mevcudiyeti bu bizim problemlerimizin çözülmesine keder etti. Siz böyle fikirle razısınız mı ve sizince bu kuvvetler ATR telekanalına da bir şekilde kapatılmasına tesir edebilir mi? Bilesiniz mi, aslında öyle bir düşünce var ve hakikaten
bunun bu düşüncenin kanıtlarını ya da tesirini biz duyamız. Çünkü tek ATR değil. ATR yani bütün Kırım Tatar meselesine baksam o meselede büyük bir yerini ala. Belki esas yerini ala. Çünkü apaçık olan bir problem ama diğer problemlerde de bir çözüm korunmuyor. Ve şimdi bir böyle belirsizlik yani bir tupik demeyeyim de çıkmaz yolu ama belirsizlik hakikaten var. Çünkü bu zamana kadar verilgen sözler, verilgen böyle vadeler yerine getirilmedi. Nasıl sebepler ola degende biz Mustafa'ya sorayımız. Mustafa tabii ki bizim liderimiz ve komünikasyon tarafından en ucunda değil mi? En önde olan bir insandır. Diyor ki yani Afsuski Cumhurbaşkanı yanında onu tesir etken ve başka türlü meseleleri anlatan bir insanlar var. Bir şekilde açıklama yapıla, söz verili, konuşmalar yapıla, seyrek de olsa ama yapıla. Ondan sonra biz çıkamız. Aradan vakit geçiyor. Başka adamlar kırıp başka türlü anlatarlar ve başka türlü bizni takdim ederler. Başka türlü bizni gösterirler. Onun için bu zamana kadar bu meseleler çözülmedi ve ATR meselesi de bunların içinde yer almış olabilir. Olabilir bu ATR meselesi. Diğer taraftan şimdi hükümet insanlara bakacak olsan onlar derler ki yok öyle bir şey yok, bir şey kıdırmanız böyle komple kurmanız, bir teori kurmanız. Mına devlet kanunu var, o devlet kanunu boyunca ketiniz. Ama yine de biz aytamız böyle devlet kanunu boyunca ketmege mümkün değil. Yani bunu başka türlü bakmak lazım. Bilesiniz mi nasıl aytalar? Bir kanun var, bir kanundan istisna var. Есть правила, есть исключение из правила. И есть ситуация, когда нужно ситуацию рассматривать по пути исключения, а не по пути этого правила. Burada böyle bir söz var. Her bir kanun adaletli değil ama her bir adalet kanunlu da değil. Да. Ama biz bunda paradoks ne biliyorsunuz? Onun devamını da yapayım Gülsüm Hanım. Her bir kanun insanlar tarafından insanlar için yazılır. Onun için insanlar tarafından yazılsa demek ki değişebilir istek olsa. Evet. Ama bunda paradoks şunda ki biz kanun boyunca şimdi keteydik. Bizge kanun boyunca para ayrılgan edi subsidiya olarak ATR'ge yani kanun boyunca her şey temiz edi bu meselede. Bunlar özleri özünün nazirligi içerisinde bu paralarını başka bir hizmet programmasına geçirmeye karar aldılar. Yani onlar bu meseleni değiştirdiler. Biz değil, bizim zaten bir yönelişimiz kanunlar boyunca edi. Paralar kanun boyunca verildi. Elbette yok, elbette kanunsuz ketiniz ya da kanunsuz bir şey yapayım kimse aytmıyor. Söz konusu bile değil. Demek ki kanun böyleyse kanunu değiştirmek gerek. Ya da kanun boyunca şarayetlerini değiştirmek gerek. Onun için ben bilesem ama benim öyle bir bilesiniz mi umudum da böyle istem var. Mutlaka yakın vakitte bir konuşmalar yapıp geçirecekler ve bu meseleyi bir şekilde çizecekler. Çünkü bizim gördüğümüz reaksiyalardan, düşüncelerden hiç kimseden yani şimdi ben kamera için aytmayayım. Yani çünkü açık açıklamalar var ve böyle öz aramızda laf ettiğimiz sohbetler ola. Hiç kimseden biz işitmedik. ATR kanalı kapatayık. Şöyle kabahati var, şöyle kusuru var. Asla ve asla. Tam ters. Bunu saklamak gerek. Bunu ayakta tutmak gerek. Geçen sene sonunda biz meclis heyeti olarak Kültür ve İnformasyon Bakanı'nın konuşup yaptık. Alexander Tkachenko. O vazifege yeni başladı. Belki birkaç ay oldu. O zaman toplanıp gittik konuşup ve meselelerden birisi ATR'di. O zaman ATR bu bakanlığa, nazirlik'e bağlıydı. Çünkü ondan sonra sızını verdiler başka nazirlik'e. Onun da tarafından biz iştik. Bir şekilde bunu çözmemek gerek. Çünkü ben mühimliğini ATR'ın gerekligini pek yaxşı anlayım. Demek o da matbuat vasıtalarında çalışaydı. Evet. Birkaç gün evvel belki geçen hafta bu stüdyoda Osman Paşaev programını alıp barganda böyle bir analogiya getirdi. De ki misal olarak Kırım'dan çıkan Çernomorka da var ve bizim aramızda bu konkurslar geçirecek olsalar belki bu sene ATR yutkuzacak da Çernomorka yenecek. Demek bu senege ATR kapalacak, Çernomorka yeni hadimler alacak da çalıştıracak. Gelecek sene yeni konkurs geçirilir demek.
кележексене АТР еңе Черноморка бір елға қапатыла АТР демек чалыша. Демек олардың конкурслары улен. Ве бұл меселе чезілмесі шымды көреміз ки назирлік өз айта жағыны айтты, демек позициясыны білдірді. Баш назир өз позициясында айтмай, назирлер шурасында башқа назирлері не түшіне онда білмейік. Енді президент севиесі қала. Еді президент кенді мұраджат етмек, президент қарышсын бұл меселе чезілмесіне. Насыл да юллар қала. Yani men bilesem aynı geçen sene hatırlayacak 26 fevralde işgal konunda yine de Cumhurbaşkanı tarafından, prezident tarafından açıklama yapıldı ve o zaman net bir şekilde açıldı. ATR meselesi çizmelidir. Ya çizmek lazım bu mesele. Elbette bu iyi bir şey değil. Yani men her zaman ayda men sizni pek yaxşı anlayayım çünkü uzun çalıştım bu şaraitlerde. Çalışan insan öz işine bakmalıdır. İşin nasıl güzel yapacağım, nasıl güzel programları yaratacağım, nasıl informasyon tapacağım. Şimdi her şey taşlap böyle marafonla uğraşmak doğru değil. Ondan dolayı en yakın vakitte çizilsin de umut ettim ve herkes işine kayıtsın de isteyeyim. Bizim yani siz benim yayınlarıma çok geliydiniz Gayna Hanım. Biz sizinle bir türlü birçok meselelerini müzakere ettik ve ben birçok vakitlarda sizde işte bu medeniyet nazirliği hakkında sorularını bereydim ve her vakit sizde işte çalışamız ola yani böyle tam bir cevap yok idi. Ama şimdi galiba var indi tam cevap, doğru mu? Gülsüm Hanım o zaman yok o zaman medeniyet ve kültür nazirliği değil, o zaman gençlik nazirliği. Gençlik, sport ve Şimdi sport ve reyvet o zaman gençlerge bakmağa tırışaydık. O medeniyet nazirliğini soracak olsanız aslında o yeni bir şey değil. O her zamanki olğan meclisin pozisiyası Kırım Tatarlar bir şekilde her bir alanda, her bir sahada olmalıdır. Ve o zaman bu yeni hükümet koyulgan son, bilirsiniz Gançiruk, ondan sonra Şmıgal verdi, hükümet değişti. O zaman meclis böyle müracaatlarda bulundu. Esas bizim için esas olğan nazirliklerge. Onların arasında eğitim nazirliği, işgal altında olğan topraklar nazirliği, ondan sonra kültür ve informasyon nazirliği. Herkes cevap vermedi ama vergen cevapını vergen de nazirlikler oldu. O zaman biraz uzadı bu bürokratik prosedürler çünkü kolegiyan kurulması biraz nege bağlıydı. Onların ders sekreteri, devlet sekreteri değişti. Ketince işlerini devreteydi, yeni başlaydı işe vesaire. Ama bir şekilde meclisin böyle bir müracaatı kabul oldu. Ve şimdi kolegiyanın içerisinde Kırım Tatar Milli Meclisi'nin temsilcisi var. Vazifeler hakkında geliniz lafı. Yani sizin vazifeleriniz neden ibaret olacak? Kolegiyada 11 kişi var. Başında nazir var, bakan var demek ki. Vazife meclisini ve Kırım Tatarların meselelerini bir şekilde nazirliğe aktarmak ve bir şekilde o meselelerge dikkatini çekip da böyle faydalı bir şekilde geçirmek dep aytayıq. Mesela geçken sene biz anda barganda ATR meselesini konuştuk. Mesela bizim isteklerimizden birisi edi. Agatangel Krımski'nin doğum gününü, yıl dönümünü büyük bir şekilde geçirmege. Mında gerek olsa büyük konferansiya yapıp ondan sonra programları hazırlayıp böyle bir şekilde geçirmek. Ondan sonra bilirsiniz aslında işler toxtamay. Yani insanlar kete ama işler toxtamay. İşgal devam etti. İşgal altında olğan tarihi miraslarga bakaydık, reyestr деген bir şey var. Ukrayna kültür mirasının reyestr listesi. Ona Kırım Tatar medeni kültür ve kültür obyektlerini көрсетілу işi alıp varılaydı. O meseleler konuşuldu ve şimdi bir şekilde bu işlerge devam edecek olacakmız. Kim var bizim kültür sahamızda? Birinci növbette kültür teşkilatlar var. Çocuk kültür ve medeni teşkilatlar var. Onların arasında Kırım ailesi, Alem деген bir teşkilatlar. Ondan sonra bizim sanatla uğraşan ustalarımız, adamlarımız var. Mesela Rustem Skibin ve onun Tamga teşkilatı.
Elbette Kırım evi ve o sahada faaliyetini göstergen insanlar. Херсон vilayetinde de kolektifler var, onların da Evet, onu da aytacaktım. Çünkü onlar zaten orada bala kolektifleri var. Ondan sonra faaliyeti var. Zaten anda bilirsiniz kültür sahasına ve böyle informasyon sahasına bakan Kırım Tatar Milli Meclis azası Gülnara Bekirova var. Ve dördüncü böyle büyük yeniliş, bu expert yenilişi ki da aytmak istedim. Bu Kırım'da olan bizim mirasımız ve şimdiki onların vaziyeti. Bunun en kötü, en güzel örneği Han Saray. Ve Han Saray'la olan bir vaziyet. Bunda, bütün bu sahalarda öz faaliyetini göstergen, özün işlerini yapan insanlar var. Bir şekilde onlarını birleştirip böyle nazirlikle işlerini koordine etmek ve da faydalı bir şekilde geçirmege dep düşünemiz. Keçкен hafta Şevket Mehmetov bağlanған еді ve sizin hakkında bu vazifege kirişkenizni demek müzakere etkende dedi biraz tenkit etti. Niçin de kollegiya azası Kırım Tatar muavin olarak koymadılar dep. Çareler var mı? Nazir olmasın muavini olarak bugün çareler yok mu dep çünkü Şevket Bey sizden bu sualini beklemiydim ama Gülsüm Hanım'dan bekliydim. Ben o vermeseydi ben verirdim zaten. Şimdi bileceğim sizden de böyle sual çünkü İlmi Ağa'dan sorduk da o da reintegrasiya nazirliginin kolegiyasına kırdı. Yanda da ondan da soradık. O sebepten sizden de yani şaka olmasa da ama hakikaten görüyorsunuz yani hangi sahada Kırım Tatar varsa o yerde biraz ya az ya da çok bir şekilde Kırım'a bakarlar, Kırım Tatar meselesine bakarlar ve meselelerini çizmeye tırışarlar. Yani biz sizni böyle vazifelerge layık görüyoruz. Sağ olunuz. Sağ Ve olunuz. koyulmamanız bizni biraz tecrübelendiriyor. Sağ olunuz. İşte yapmaya tırışacağımız. Afsus ki her şey benim elimde değil. Tek benim elimde olsaydı çoktan anda olup Kırım'a, Kırım Tatarlarga, Kırım'dan çıkan Ukraynalılarga herkes yardımcı olmaya tırışırdım ama bilirsiniz devlet işleri böyle kolay işleri değil. En azı şimdi bir şekilde bağı var. Zaten bağı vardı ama bir şekilde koordine bir şekilde çalışıp işlerini daha yaxşı yapacakmız dep umut besleyimiz. Siz demek geçken kadensiyada demek Nazirlik Şurası degen ediniz. Başka nazirlikte mesliyatçı olarak bu kolegiyadaydınız. Başka nazirlikte ben o zaman danışman olarak yani radnik olarak. Mesliyatçı. Misal olarak bakın Kırım Tatarı bir nazirlikte mesliyatçı olsun, yardımcı olsun, muavin olsun olğanı vakit bu nazirlikte Kırım Tatarlarının meselesi müzakere etilgende bile muqaytlıqla bakalar mı? Belki Kırım Tatarı olmasa onlar belki de bakmazlar bu meseleni. Demek Kırım Tatarı muavin olsa, mesliyatçı olsa böyle biraz sakınadırlar. Böyle bakmamaktan. Bakmamaktan sakınalı demeyeyim ama mesele olğanda Kırım'a dikkatini çekesin ve Kırım'a dikkatlerini ayıralır. Çünkü bir şekilde ya da onların böyle koruşu falana kırmıyor ya da göz önüne almalar, başka türlü anlaylar, başka türlü düşünürler. Çünkü onlar için uzak Kırım, 700 kilometre pek uzak. Bizim için mesela Ukrayna'nın bölgeleri nasıl uzaksa onlar için de Kırım uzak ama Kırım şimdi ayrı vaziyette. Kırım işgal altında ve çalışmak daha zor. Onun için anda Kırım Tatarların olması ve tekliflerde bulunması her zaman güzel olan bir şeydir. Ben o Gençlik ve Spor Bakanlıktaki çalışmalarını bayağı faydalı görüyorum. Ben afsus ki sonunda geldim. O hükümetin dönemi kadensiyası bitiydi. Yani eğer başında olsaydı mesela 4 yıllık 5 yıllık vaktim olsaydı daha çok faydalı işler yapardım. Ben tam sonunda geldim. Ondan sonra yarım yıl sonra saylavlar oldu ve her şey değişti ve bilirsiniz saylav zaten arifesinde başka türlü çalışırlar belki büyük projelerden başlamalar ama bayağı büyük işlerini yaptık ve aslında bu işlerin perspektiflerini de görüyordum. Benim fikrim o zaman öyleydi. Ukrayna'da birçok imkan var ve Kırım Tatar gençleri, Kırım Tatar yaşlarga bir şekilde yardım etmek, onları bir programlara integre etmek ve diğer taraftan tek Kırım'a bağlı, Kırım Tatarlara bağlı olan merasimlerini geçirmek. Yani şimdi, mesela
Mesela yok bir örnek vermek isteyeyim. Mesela pandemiyadan dolayı biz bunu yapmadık ama endi planına koyuldu. Endi bakaydık. Endi yer belli oldu ve bir şekilde hazırlıklara başladık. Mesela Kırım ailesi mında bilesiniz bu uzun yıllar devamında öz faaliyetini gösteren teşkilat, onların 5 yıllığı o zaman kaydediliydi. Ukrayna evinde, Ukrayinskом domi biz onların büyük bir konsertini yapmak istedik. Böyle tekliften geldik. Ondan sonra biz dediler tek konsert olmasın, büyük gençlik forumu olsun. Kırım'a bağlı olgan, daha açık, daha büyük. Bu sefer, geçen sefer biz 25 kişini getirdik. Bu sefer biz düşünüyorduk yaklaşık 100 kişi Kırım'dan getirmeye. Yapalım dedik, koyduk, bakaydık, hatta laf etmeye başladık ama birinci növbetten pandemiyadan dolayı hepsi yok oldu. İkinci növbette hükümet değişmesinden. İkinci de örnek sizge vermeye isteyeyim. Aslında pek yaxşı bir, şimdi bitireyim, pek yaxşı bir programaydı. O zaman Kırım'ı da ben düşünüyordum. 500 milyon grivna buna hükümet ayıraydı o zaman. 27 bölge var Ukrayna'da ve o bölgelerin gençlerin denişivi. Yani bir Lvov'dan mesela doğu tarafında, şark tarafına grup paketi, şark tarafından batı tarafına grup paketi. Evet, böyle gençlik programı obmenu. Programı obmenu молоді. Yani o zaman Kırım kimseye kabul etmezdi. Çünkü almak mümkün değildi. Ama Kırım'dan biz adamlarını nasıl çıkartacakmız? Nasıl gençler bizim bu programga katılacak? Biz indi laf etiydik. Çünkü bu bölgeler için ayrı şarayetler yapılacaktı. Onun için yani perspektifi vardı dep sayamın. Ya şimdi bu vazifelerin medeniyet nazirligi çerçevesinde yapmak imkanları sizde var mı? Şimdi birinci növbette Gülsüm Hanım ben bu kararını bir buçuk hafta evvel öğrendim. Şimdi işlerge yeni başlayayım dep aytmağa mümkün. Ama bu gibi programlar onlara elbette Gençlik ve Spor Bakanlığı bakar. Çünkü onların böyle yönelişi gençlik programları. Ama bunlar kültür ve informasyon onlar da bizim için çok mühim ve anda da olgan şeylerini ben bilesem anda da faydalı işler yapmağa mümkün. Tek bu benim anlattığım programlar onlar başka nazirlikке bağlıydı. Yaşlar nazirligine. Ya bizim temsili organımızda Kırım Tatar gençlerinin Ukrayna'da işte üniversitelerde birçok Kırım Tatar gençleri okuyor ve ilahiri onların miktarını ne kadar olgan hangi üniversitelerde okuğanı birisi takip ete mi? Yani bu meseleler müzakere etile mi, koterile mi? Çünkü biz nasıl mütehassıslar hazırlanma? Siz tayinlendiniz Medeniyet Nazirliğine çok güzel, biz çok kuvandık, hayırlı olsun, muvaffakiyetler dileyimiz. Eminet Jepar işte Dışişleri Nazirliğinde çalışa, işte daimi temsilcilikte bizim temsilcimiz var. Yani bu çok mühim ve çok güzel. Yani diğer bizim böyle mütehassıslarımızı yetiştirmek için, böyle preemnik yetiştirmek için ve şimdi bu meseleler takip etile mi? Var mı? Misal olarak siz bu meseleye nasıl bakasınız? Ben bu meseleye pek böyle sıcak bakam, pek gerekli bir yöneliş, gerekli bir mesele. Bilesiniz mi? Şöyle diyeyim, yani herhalde yalan olmaz. Hemen kongres toplaşuvunda, meclisin büyük toplaşuvlarda bu mütehassıs yetiştirmeye, gençlerge yardım meseleler bakıla. Ama nasıl bakılar? Yapalım dep, yapayık dep aytalar. Çağırırlar. Da, mutlaka lazım dep aytalar. Bizim gençler var, buna bakayık etrafına böyle öğreniyik kim var dep. Ama sonra işler afsus ki böyle birazcık havada kala. Çünkü birinci növbette bununla sistematik bir şekilde uğraşan insan yok. İkinci gençler tarafından böyle teşebbüsler vardı bunu yapmağa. Bizim gençler de bayağı aktif. Onlar geçen sene kongreske geldiler. Hatta kongresin böyle gençlik kolu, gençlik yönelişke bakan bir böyle bünye strukturası kuruldu ve onlara o zaman aytıldı, mına sizge yeşil ışık
бізден не керек кірсазыз әпсіні япыңыз. Базы генчлер анда келейді ве малюматны берейді. Бізде тахмини бұғадар талебе бар, тахмини бөлі тешкилатлар бар. Біз шуны бұны yapmağa isteyimiz деп білесіз ме, перспектив планы gibi бір шайтлар. Bunlardan, bu инициативалардан яқшы şeyler çıktı деп айтмаға мүмкін. Mesela білесіңіз, сон вақытларда бір қачқа евел мында Крым-татар Куреш ассоциация құрылды. Ассоциация крымско-татарской вольной борьбы. Да, и анда... Крымская федерация. Да, Крымская федерация. О фикерні астында мен анда назерлікті олғанда біз бақайдық, чүнки чок güzel бір фикер еді. Бұтын Украинада бар, Крым бөлігіні алып, мында кечірмеге ве бұның девам етмеге. О zaman... Şimdi koyamaz yarışlarda iştirak eteler Ukrayna'nın birçok bölgesinde Gençler buna devam eteler ve bunun içinde İsmet Gasaliyev var еді тренер Судактан olğan. Onun için görüyorsunuz bir şekilde bu inisiyativalar şeylerini görürler, tabalar bir realizasyonu. Fakat sistematik bir iş, sistematik bir şekilde buna bakan insanlar yok. Çalışma meselesi zaten ayrı bir zor bir mesele. Çünkü mında men bilesem tek taraftan değil, tek meclis tarafından ya da büyükler tarafından iş alıp varılmaz. Burada gençlerin tarafından da bir onların istekleri, beklentileri, düşünceleri pek mühim. Tek özün çalışsan olmaz. Onlarla beraber çalışmak gerek ve bu çalışmalar Afsuskiye'de yapılmadı. Ama gençlerге de böyle nastavник деген bir şey, bir сілязем. Оларға yol gösterecek, өзінің білгілерін ашлай білecek. Bizim gençler, men bakam bizim gençlerge. Bizim gençler aslında pek böyle inisiyatifli, akıllı, bilgili, özüne göre böyle bir düşüncesi sisteması var. Bazen belki ona da ihtiyaç yok nasihatlara ya da yardımlara. Ya demek istedim bu iş yapılacak olsa eğer böyle bizim istediğimiz gibi, düşündüğümüz gibi ya da benim düşündüğüm gibi bu iki taraflı olmalıdır. Tabii yani ki, iki taraflı olmayınca gençler böyle bizde serbest gençler, voľnолюбивые. Mesela bilesiniz Kyuhab vardı degen bir gençlik teşkilatı. O zaman bakanlığa gelgende men onlarla görüşmeye tırıştım. Dedim işlerinize, faaliyetlerinize devam edin. Çünkü siz çok güzel başladınız da çok güzel projeler vardı sizde. O zaman onların başka bir dönemi vardı. Onlar ayrılmış gibi, böyle dağılmış gibi. Ben onların adından bir şey etmeyi istemiyorum ve asla onların kararlarına da karışmak istemiyorum. Şimdi göreyim yeni onların böyle dönemi başladı. Şimdi yeni faaliyetke başlayırlar. Ondan dolayı onların isteklerini, onların düşüncelerini almadan bu işi yapmak mümkün değil. İki taraflı olmalıdır. Ama ben yanlışmasam onlar meclisке kelgen ediler. Evet. Yani çalışma teşebbüsleri var. Zaten onlar hakkında aytayınız. Sonra ne olduysa ayrıldılar. Kongres toplaşuvuna geldi, ayrıldılar değil Gülsüm Hanım. Yani onlar bana öyle dediler. Bizde şimdi biraz böyle durma noktası, то есть период затишья. Stagnatsiya. Ну, stagnatsiya demeyeyim, период затишья. Onlar özün içine özüne bakaydılar. Вот мне так они сказали, что у нас такая ситуация, мы сами с собой должны разобраться, у нас период, мы взяли паузу. Вот. А şimdi koyamız güzel şeylerini, endi yine ilan edildi. Biz faaliyetke başlayımız ve ne güzel başlasınlar, yapsınlar bunu. Onlar gibi birçok bizim şeyler olsa, teşkilatlar olsa ne güzel olurdu. Men bakanlıkta, nazirlikte çalışkanda mağa aytaydılar, hani sizin teşkilatlar, getiriniz. Mına şu program var, bu program var. Men anda bakaydım, aslında Ukrayna'dan başlap, bütün dünya denişov programına bizim Kırım Tatarlarını көрсетмеге isteydim. Ukrayna'da bunu Amerika'nın denişov olaydı, birçok Kırım Tatarlar barman. Polonияға оқымаға Mesela bir talebe bizde TNU'dan ketti Strasbourg'a, Avrupa şarayetlerine öğrenmege. 4 talebe ketti Ivano-Frankovsk. Bu Ukrayna çerçevesinde denişov programıydı. Ama o zaman ben rica eteydim bizden Kırım'dan Kırım Tatarlarını Ukraynalarına alaydı. Fakat birinci şarayet şöyleydi, teşkilat.
Teşkilat olarak katılmak керек. Бірі темсіл етmek керек. Elbet, yani молодежная организация должна быть. Elbette bir-iki alırlar, bir-iki sefer alırlar, bir-iki kişi alırlar. Ondan sonra mutlaka teşkilatını bekleyirler. Ve soraydılar. Mesela aytaydılar, bizde her bölgede yaxşı çalışan ya da pek yaxşı çalışan gençlik merkezleri var. Buyurun, anda imkanlar var, anda yer var, donanım var, aparatura var. Keliniz, mına siz tedbirlerini geçirmek isteseniz, gençlik tedbirlerini, Kırım'dan bağlı tedbirlerin bu imkanlarını kullanabilirsiniz. Ondan dolayı men anda çalışkanda bizim gençlik teşkilatlarına başvuru yapaydım. Keliniz, beraber bir şeyler bakayık, bazı proyektlerini beraber geçireyik dep aytaydım. Mına bu meseleni başlağanımız sualge kaytacak olsak, mına Kırım Tatarlarının daha çok çeşit türlü nazirliklerde temsilci olmaları için sizin fikrinizce hangi bir hareketlerini yapmalı? Nasıl sadece kolegiyada değil de nazir muavini olmanız için, sadece nazir muavini değil de birinci muavini olması için ya da diğerlerinin koşulması için, daha çok olması için ne yapmalı? Ya da bizden kenedi bu hükümet korka ve bu bazı stereotiplerde saklanıldı. Zor bir sual. Yani elbette profesyonel tarafından çok yüksek seviyede olmalımız dep sayamın. İkinci siyasi istek ve siyasi irade. Dediğim gibi istek olsa, irade olsa bütün meseleler çizilebilir. Bunu kısaca eğer cevabını duymak isteseniz böyle bir şekilde aytayım. Ama yani hareketler daha sistematik ve daha böyle güzel bir şekilde bakıp bu meseleye yaklaşmalımız. Yani bu bizge bağlı mı, hükümetke bağlı mı? Bu iki tarafha bağlı. Biz daha ısrarlı olmalımız, hükümet daha istekli olmalıdır. Çünkü tek taraftan adımlarını atsan olmuyor. Tek onlar evet ya da hayır deseler o da olmuyor. Yani iki taraftan hareketler olmalıdır. Birçok nüanslar var. Mesela ben saylavlarga katıldım. Yani bilirsiniz Kırım Tatarlardan 7 tane temsilci var. Resmi olarak bir adaydım, kandidatıdım. Kayıt olgan. Namzet gösterilgen, posvitçenya algan ve o saylavlarını gözden geçirerek şöyle bir şey aytabilirim. Daha akıllı ve daha ince bir siyaset yapsaydık bizim şimdi 3 milletvekili değil, bizim belki 5-7 milletvekili olurdu. Ondan dolayı bu birbirine bağlı olgan şeyler ve bunda birbirimize kol tutmalıyız. Namzetlik dediniz, Sluga Народадан namzet göstermege çare var ya da mı, yok ya da mı? Ya da böyle meclisin prinsipiydi de bu... Yok, o zaman Koruşevler keçiydi ve kırsetmek kerek insanlarını, yani pek rahat bir şekilde Kırım'ı temsil etken, Kırım Tatarlarını temsil etken 2-3 adaylarını onlar alırlardı. Yani öz aralarına. Neden? Kırsetmek kerek edi. Sonuçta bir milletvekili, bilesiniz mi, bir kommunikasyon için bize gerekli işler için pek mühim bir şahıstır, pek mühim bir persona. Ondan dolayı Sluga Naroda ve diğer siyaset güçlerinden gitmek gerek edi. O zaman meclis zaten bu kararını aldı. Tek kararıydı bizge karşı olgan, Ukrayna bütünlüğüne karşı olgan, Kırım işgaline karşı olgan siyasi güçlerinden çalışmamak. OPZJ gibi onlardan çalışmamak. Ama diğerlerinden mutlaka ve mutlaka gitmek gerek edi. Yine de yaşlar mevzusuna kaytsak, birçok akıllı tahsilli yaşlarımız var. Onlar demek biraz çalışalar Ukrayna'da, son tırışalar çet elge gitmege ve göremiz ki yazık ki belki yaxşıdır anda demek öğrenirler, çalışalar ve kene de Kırım'a, Ukrayna'ga kaytıp gelmeler. Belki de böyle yaşlarını çet elge okumaga yollagаны vakit meclis tarafı olsun, belki nazirlik tarafından çeşit grantlar var. Böyle bir grant programmalarını tapıp yaşlarla anlaşma imzalap, demek devlet şimdi göremiz nasıl çalışa. Devlet parasına okuganlar 2-3 yıl devletke çalışmaga mecburlar. Kimler olsun başkalar. Aynı meclisten de öyle yapmak mümkün. Meclis para tapıp gençlerini okumaga yollasa, gençler kelip meclis menfaatında, Kırım Tatar halkı menfaatında birkaç yıl çalışmaga belki böyle bir
инициативлерінен шықмақ керектір. Істегенлер де олар. Шевкет Бей, сіздің суалге екі бөліктен олушқан бір жевап берейін. Бірінші невбеті бұл ақыш, юрдышына ақыш, яғни чехыш меселесі. Білесіз, мұботы Крым татарларда дегел. Мен назерлікте çalışқанда анда база меселерге бақа едік. 2018 сенесінде бүтін Украинада бір араштырма, социологик араштырма yapıldı. Gençlerin arasında, yaşların arasında ve çok meraklı şeyler çıktı. Soraydılar onlar. Ukrayna yaşlarından bahsettim. Soraydılar onlara yaşama şarayetlerini, böyle çalışma şarayetlerini. İki tane pek meraklı nokta çıktı. Birinci, Ukrayna gençleri pek az geziyorlar. Yani bu sorgan insanların 70%'ı öz bölgeden, öz vilayetten, oblastten çıkmaydı. Düşünebilirsiniz mi? Yaşay adam bir yerde. Mesela bizler Kırım'da tek yaşaydık. Çıkama, imkanları yok. Kormiler, dünya kormiler. Ve ikinci pek mühim nokta, yaklaşık yarısı, ben şimdi rakamlarını hatırlamayayım, 48 olsun, 49% olsun, Ukrayna'yı terk edip yurt dışına gitmek istiyor. Bu aslında çok korkunç bir rakam. Çünkü gençlerden, iki gencinden birisi bundan kaçıp onun geleceğini yurt dışında kuracak. Bunda onun geleceğini kormay. Demek ki bu prosesler, bu olup bitenler. Şimdi Kırım Tatarlarga geçmek isteyeyim. Kırım Tatarlarga da ait. Bizim de gençler böyle kör değil. Onlar da bilirler, takip ederler. Sonuçta hepsi apaçık ve imkanlarını, Ukrayna'da olan imkanlarını ve yurt dışında olan imkanlarını koruyorlar. Kırım Tatarların arasında böyle araştırma yapılmadı ama ben bilesem bizge de, bizim gençlerge de sorsan rakamlar pek değişik çıkmaz. Şimdi imkanlarını dediniz. Yani zaten fikir öyleydi. Bir Kırım Tatar olganda bir yerde o imkanlarını tapıp göstermek. Geliniz, bunda böyle bir programa var. Geliniz, bunda böyle imkan var. Bunda bir grant için çare var. Bunda başvuru yapınız. Bunda hareket etiniz. Fikir böyle mecliste ve bizde bir şekilde hükümetke kırıp anda imkanlarını korup onlardan faydalanmak. Meclisini deseniz, yani elbette meclis tarafından böyle programalar yapılsa yaxşı olur idi. Yaxşı olur idi fakat finans meselesi mecliste pek zor olan bir sual. Yani bunu meclis kararının ve ortak düşüncenin yapmak gerek ve bunu uzun vadeli yatırım olarak görmek gerek. Это долгосрочное вложение и yani bir geriden olmayan bir şey. Bir insanı yetiştirmek. Düşününüz, sen onu mektepten alasın, yetiştiresin. O uzman olarak yetişi, ondan sonra çalışa. Herkes okulunu bitirip nazırı ya da nazir muavini olmay. O spesyalist olup ondan sonra выше kategori spesyalist vesaire böyle bir şekilde kazanacak, o seçecek. Ve dediğim gibi yapılabilir. Finans meselesi bir taraftan, iki taraftan istek. Hem bizim büyükler tarafından hem gençler tarafından istek olmalı. Çünkü bu meseleyi ko'tardim. Çünkü birkaç yıl evvel Gdansk Üniversitetinden böyle bir meclis anlaşma yapkan edi de kelin bedava okuş ama bilemiz ki Avrupa'da yaşayış pek pahalı. Eğer bir Kırım Tatarın kurantası balasını yollap Avrupa'ga her ay 1000 euro misal olarak yaşayış için ayırmağa kıyındır. Belki böyle programlarga kol tutmak gerek de ve bedava barıp okusalar ama grant meselesini demek meclis tapsa da ve mezunlarla bir anlaşma imzalap, bular mecburiyet özne alsa biz meclisinin desteginen okuyup gelip hizmet etmeye hazırmız. Böyle bir anlaşma da imzalanabilir. Kullanmak gerektir bu çarelerini. Evet, o programa boyunca benim bilginime göre bir yıl kesin kes, ikinci de yıl kettiler adamlar. Ondan sonra ketmediler tabii Gdansk Üniversitesi. Ama dediğiniz gibi çok güzel programalar ve bunlarını tapıp gençlerge imkan sunmak pek mühimdir. Şimdi bu arada onu aytmağa isteyeyim. Şimdi Türkiye bursları programması açıldı ve ona başvuru yapmak isteyenler, yani açık ilanda da var, isteseler yazsınlar, anda da hükümet imkanlarını açar ve Türkiye'de okumak isteyen devlet yardımıyla başvuru yapabilirler ve bu yarışa katılabilirler. Onlardan seçilmek gerek. Hakikaten çok büyük, çok meraklı, çok güzel gayeler var ama mühim olganı bu gayelerin artık omurga geçirilmesi ve işe kirsetilmesi ve endi failleşmesidir ve sizge o'zingizning yani makamınızda muvaffaqiyetler
тілейміз. Шымды бізім анлағанымызға көре сізін огыңызде бір чоқ мақсатлар, бір чоқ хедефлер бар. Оларны бізлерге айтып кештіміз. Артық невбетеки яйынларымызда япылғанлар өзерінде да тапсиятлы же лаф етеріміз. Çok sağ olunuz Gayna Hanım. Студиямызға келгеніңіз үшін Қырым Татар Милли Межлис азасы Гайна Өксел бізіле жанлы бағдайды, сағылы достылар. Біз ісе бұл бөлікні Хайырлашамыз. Кенеде заман яйыны шымды Украин тілінде сонрайсе Прайм Муждабаев программасына сейреті на скорышкенже. Єдиний кримсько-татарський телеканал АТР продовжує отримувати підтримку від небайдужих. Через рішення Мінреінтеграції, яке змінило призначення коштів, які були виділені з державного бюджету як пряма допомога для АТР на надання послуг, телеканал опинився на межі закриття. На нашому каналі вже третій тиждень триває марафон «Голос Криму має бути в ефірі». Сотні людей підтримують нас, хто мотивуючи словами, хто грошима. Мережа ресторанів кримсько-татарської кухні «Мусафір» влаштувала акцію «З'їж чебурек, підтримай АТР». Як повідомили в «Мусафірі», вчора приготували і з'їли майже 1000 чебуреків. Вся денна виручка піде на підтримку нашого телеканалу та мовлення на окупований Крим. А тих, хто не встиг приєднатися до акції, закликали зробити внесок на рахунки каналу, які можна знайти на нашому сайті atr.ua. Разом до звільнення Криму. З таким закликом до світу сьогодні звернулася Верховна Рада України. Колективне послання до ООН, Європарламенту, парламентських асамблей ОБСЄ, НАТО, ОЧЕС, урядів та держав – чергова нагода нагадати світу про безчинства російських окупантів, каже нардеп зі «Слуги народу» Федір Веніславський. Парламент також закликав союзників долучатися до Кримської платформи. Тому ми, як український парламент, маємо використовувати кожну нагоду, кожну можливість для того, щоб нагадувати всьому світу про те, що Російська Федерація – це країна-агресор, яка окупувала і частину території України, Автономну Республіку Крим. І я хотів би закликати всіх не застосовувати термін «анексія», а застосовувати саме термін «окупація».
Звернення до світу підтримали 314 нардепів з майже усіх фракцій. Не проти, але утрималась тільки опозиційна платформа «За життя». Пояснювати позицію проросійської партії з парламентської трибуни цього разу відправили Нестора Шуфрича. Але говорив він не про репресії проти кримських татар, незаконні арешти і судилища, а про закриття холдингу проросійських медіа, до яких дотичний очільник його партії та кум Путіна Віктор Медведчук. Коли ми відійдемо від подвійних стандартів, тоді наша фракція і буде підтримувати подібні проекти постанов. А сьогодні свобода слова, основа демократії, право на вибору порушено в Україні. Тому ми утримуємося від цього голосування в знак протесту. Ставили на місце промосковських депутатів всім парламентом. Нардеп з «Європейської солідарності» Петро Порошенко нагадав, хто окупував Крим та частину Донбасу. Той, хто ввів війська, той, хто вбивав кримських татар і українських патріотів, той, хто захоплював і кидав їх у тюрми. І Ахтем Чийгоз може яскраво вам це розповісти, якби ви розплющили очі і перестали виконувати завдання країни-агресора. А зараз, коли вам позбавили права обдурювати українських людей, весь цей зал підтримує це рішення. Путін, ви самі зрозуміли хто. Документ не лише про засудження російської агресії, кажуть нардепи. Йдеться і про посилення санкцій до повного звільнення Криму та об'єднання партнерів у Кримській платформі. Головне, кажуть парламентарі, консолідувати світ і справжніх союзників на шляху звільнення півострова. Владислав Стожук, Заман, АТР. Допомагаєш дітям, фінансуєш тероризм. Вчора окупаційний суд Сімферополя обрав запобіжний захід Рузіллю Япарову та Ніні Малаховій у так званій справі щодо організації фінансування тероризму. Як повідомляє Кримська солідарність, на думку окупаційного слідства, подружня пара з 2015 по 2018 роки під приводом благодійності та будівництвом мечетей і колодязів в Африці буцімто спонсорувала заборонені в Росії фонди. Адвокат Едем Сімідляєв клопотав про домашній арешт Рузілля Япарова, але окупаційний суд відмовив через відсутність реєстрації в Криму. До початку судилища чоловіка з дружиною та новородженою дитиною спеціально вивезли з Татарстану до Криму, де нібито відбувається слідство. Окупаційний суд відправив Япарова до СІЗО, а його дружину Ніну Малахову під домашній арешт сроком на 2 місяці. На думку адвоката Лілі Гіміджи, ця сфабрикована справа направлена на залякування тих, хто займається добровільними пожертвами. Нагадаємо, раніше затримали ще одну волонтерку Лілю Рашидову. Її допитали у якості свідка у так званій справі Рузілля Япарова та Ніни Малахової. Окупаційні силовики також закидають їй фінансування тероризму. Все через те, що жінка збирає кошти для дітей батьків, яких окупанти запроторили за грати по сфабрикованим справам про тероризм. Силовики навідалися до жінки прямо під час її чергування у пологовому відділенні Сімферополя. Відвезли її до ФСБ, де тримали 7 годин. Новий допит чекає Лілію Рашидову у вівторок, поки вона залишається вдома. Сейчас людей, которые, по сути, хотели помочь другим людям и оказывали по факту такую помощь не только в Крыму, но и, вот, как я сказала, на территории Африки. Вот им теперь хотят вменить в качестве обвинения то, что они якобы финансировали терроризм, а не занимались благотворительностью. Розпалював ворожнечу та працював на Росію. СБУ оголосила підозру у державній зраді блогеру-пропагандисту Анатолію Шарію, який зараз перебуває в Іспанії. На переконання слідчих, з 2012 року він працював на шкоду національній безпеці України в інформаційній сфері. За версією слідства, він діяв на замовлення іноземної спецслужби, оскільки сприяв Росії у проведенні інформаційних спецоперацій, кажуть в СБУ. Докази підтверджені експертними дослідженнями, які встановили, що у виступах та інтерв'ю Шарія є факти підривної діяльності. Мета – дестабілізація суспільної ситуації в Україні. Тепер блогера звинувачують у 2 справах. В разі доведення провини він може відправитися за ґрати на 15 років з конфіскацією майна. Метою було загострення дестабілізації суспільно-політичної ситуації, розпалювання міжетнічних і міжконфесійних конфліктів. Його матеріали активно використовували російські ЗМІ, зокрема телеканали основної пропагандистської державної кампанії ВДТРК, а це телеканал «Росія-24»,
4, Росія-1, а також телеканал Міністерства оборони РФ «Звізда». Важливо зазначити, що до уваги слідства були також прийняті неодноразові заяви та звернення громадян України і організацій щодо можливої антиукраїнської діяльності блогера. Працював на окупантів, а попався на вільній Україні. Контррозвідники СБУ затримали на Одещині командира диверсійної групи 2-го армійського корпусу окупаційних військ, або ж так званої ЛНР. У 2014-му затриманий уродженець Луганщини пристав до окупантів. На організованих Москвою мітингах кликав російські війська. Згодом серед інших бойовиків захоплював зброярню місцевого СБУ. Воював в лавах окупаційних військ проти України, а тепер отримав завдання нишпорити біля українських позицій на лінії фронту і збирати дані про їх розташування. Українська контррозвідка пильнувала диверсанта та дозволила йому виїхати на вільну територію для затримання. Бойовика рішенням суду взято під варту. В разі доведення участі в терористичній організації йому загрожує до 15 років за ґратами. Я восстановил контакт со своим старым знакомым, сотрудником Министерства госбезопасности Луганской республики, от которого получил задание по сбору информации о местонахождении блокпостов на линии разграничения. Окупанти тричі відкривали вогонь по українських позиціях. Поблизу Славного та Опитного, що на Донеччині, ворог хаотично стріляв з протитанкових та ручних гранатометів. Серед українських військових обійшлося без втрат, а на ворожі обстріли відповідали вогнем. За даними розвідки, окупанти порушують і угоди про відведення важкого озброєння. Великокаліберні міномети, самохідну артилерію і танки ворог ховає на цивільних заводах та господарських будівлях поблизу лінії фронту. Також окупаційні підрозділи на Донбасі отримали чергову партію зброї від російського командування. Через неконтрольовані Україною ділянки кордону до підрозділів 1-го та 2-го армійських корпусів оперативного груповання російсько-окупаційних військ продовжує надходити бойова техніка після ремонту на підприємствах російського оборонно-промислового комплексу. Також противник посилює свою систему спостереження на передових позиціях з використанням переносних малогабаритних радіолокаційних станцій наземної розвідки російського виробництва, які використовуються для цілевказівки снайперським та артилерійським розрахункам. Води немає, але є риба. В окупованому Криму окупаційні силовики затримали жителів Сакського району, яких підозрюють у незаконному вилові риби з майже пересохлого Сімферопольського водосховища. 5 чоловікам за допомогою рибальських тенет вдалося зловити близько тонни риби. Їм може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 2 років. Тим часом окупаційний очільник Криму Сергій Аксьонов заявив, що навіть через сильні снігопади у Криму Сімферопольське водосховище все одно не наповнюється. Убирайте. Добрый вечер. Снова в эфире телемарафон Сейв АТР. «Голос Крыму» має бути в эфире. Последняя его часть на сегодняшний день. Спасибо всем, кто смотрит, кто подписывается на нас в Ютубе, кто шерит все это дело. Особенно тем, кто подписывается на Patreon-канал АТР. Это нам помогает держаться в эти дни, когда наше государство отказало нам в финансовой поддержке. Вот, и все такое. Но мы продолжаем борьбу, мы всеми способами, какими только можно, будем поддерживать жизнедеятельность нашего канала, и чтобы не допустить отключения его для жителей оккупированного Крыма, в первую очередь, ну и вообще для всех. У нас очень много людей, кто поддерживает канал АТР, самых разных вообще, по всей Украине, по всему миру. Вы сами прекрасно знаете, мы в новостях об этих людях говорим. Вот и один из тех людей, кто нас тоже всегда поддерживает, это мой сегодняшний гость, ветеран войны с Россией и теперь уже писатель Валерий Маркус, он же в прошлом Ананьев. Привет, Валера. Это... И я хочу просто сначала задать вопрос. У тебя же много людей, которые твою книгу прочли «Следы на дороге». Они тебя знали как Ананьева, а теперь у тебя и все, как я понимаю, Маркус, это все твое уже окончательное... Ананьев ніколи не було моїм прізвищем. Ну, поясни, я просто же не знаю.
Ну, просто в 2014 році так трапилось, коли до мене дійшла інформація, що за моє вбивство дають гроші. В усіх соцмережах я був змушений змінити прізвище на щось вигадане, щоб максимально відсторонитися від родичів. І тоді взагалі ніякої мови не йшло про якусь публічну діяльність, про те, що за таким іменем мене буде знати багато людей. Тому просто від фонаря було написано Ананьєв. Ананьєв ніколи не було моїм прізвищем. Та тепер я вирішив написати скрізь своє справжнє прізвище. Але загалом в інтернеті мене можна знайти як мінімум під 4 різними прізвищами. А які ще? Ну-ка. А я не буду називати. Це можна знайти на російських ресурсах. Там вони, коли копали під мене, про моїх батьків, звідки я родом, то там багато різної, насправді дуже смішної інколи інформації було загалом. Мене звати Валерій Маркус. Скрізь я підписаний Валерій Маркус. І на книзі тепер на обкладинці також буде Валерій Маркус. Это когда ты будешь новый тираж делать? Книги, которая уже была, или на новую? Ну, наступний наклад. Наступний наклад цієї, ну і наступна також, само собою. Ну, я поздравляю тебя, потому что это важно, наверное, и для человека, и для писателя. Что... Ну, це тепер просто легше. Бо коли в документах те саме прізвище, що і в соцмережах, ну, це простіше, це значно полегшує роботу. Угу. Ну, и страна должна знать своих людей. Вот. Но Валера же не просто писатель, он человек, прошедший войну. Вот. Но сейчас полностью переключишься на писательскую деятельность, плюс на путешествия, на альпинизм, на все-все-все, что только можно. И, наверное, об этом тоже будут книги, и мы об этом тоже поговорим. Всякие философские темы. Я люблю с Валерой обсуждать всякие сложные вещи. Вот. Но сначала я хотел, конечно, тебя спросить вообще, как тебе со стороны, как наблюдателю, даже не погружен внутри нас, да, как тебе видится вот этот процесс, когда канал АТР каждый год ставит в одно и то же положение, и сейчас вот хуже не было. Я Це жахливо, це диверсія. Це диверсія, бо те, що в Україні живе етнос, який кардинально відрізняється від українців, з іншою релігією, і ми не просто вживаємося в мирі, у нас все чудово, ми союзники, і це так само може допомагати нам і на міжнародній арені. Бо, про який нацизм можна взагалі говорити, коли на території України живуть мусульмани зі своєю автономією, зі своїми медіаресурсами. Тобто це дуже важливо для України. А в тому числі на міжнародній арені. І те, що вас позбавляють ресурсів, це диверсія. Не тільки проти вас, як народу, а проти усієї України. Чому проти всієї України? Бо ви дуже серйозний важіль для України в міжнародних перемовинах і в боротьбі проти Росії. Вот смотри, президент Зеленский очень гордится тем, что он, я оставлю в стороне... Що йому 42 роки? Я знаю, він цим дуже пишається. Нет, он сказал, что он не отдал бы Крым. Ну, тут у меня есть определенные вопросы, но не будем это обсуждать, потому что история не знает вот этого наклонения, да, если бы это по-всякому могло быть, не будем об этом, но он создает сейчас Крымскую платформу, куда хочет, как я понимаю, долучити Сполучені Штати, і це там така потужна має бути платформа и все такое, но вот я сейчас просто зачитаю тебе украинскую мову, 60-ту статтю резолюції Європейського парламенту. Вона 11 лютого була прийнята, затверджена Європейським парламентом. І вона стосується саме Криму. Тобто ось Кримська платформа, вона заявлена, про неї голосно розповідають представники влади, але ми читаємо, що ж нам пишуть європейські парламентарії Європейського Союзу.
в резолюції, яка має назву «Угода про асоціацію ЄС з Україною», ну, яка прописана у нас в Конституції як мета, да? Асоціації, членство повноцінне. І так, стаття 60. Європейський парламент приділяє пильну увагу підтримці, яку надає уряд України кримськотатарському народу, і висловлює стурбованість з приводу відсутності фінансування у проєкті бюджету на 2021 рік, представленому у Верховну Раду у вересні 2020 року, для програми переселення та розміщення кримських татар і осіб інших національностей, які були депортовані з тимчасово окупованої території України. Також закликає Україну прийняти закони про корінні народи, про статус корінного кримськотатарського народу і про внесення правок до її Конституції для визнання національної територіальної автономії кримськотатарського народу в межах України, а саме в Криму, що виникає з невід'ємного права корінного кримськотатарського народу на самовизначення. Також наполягає на тому, уважно, так, от це стосується нас, канал, про що ми зараз на марафоні звертаємо увагу особливо, наполягає, тобто не закликає, наполягає, це інше формулювання, дієслово інше, наполягає на тому, щоб українська влада вирішувала проблеми єдиного кримськотатарського телеканалу АТР і запропонувала стабільний механізм фінансової та технічної підтримки, щоб телеканал міг продовжувати мовлення на окупований Росією Крим. І саме, ну, власне, тут все, тут останній пункт, вітає ініціативу України щодо розробки стратегії розвитку та популяризації кримськотатарської мови на період до 2032 року. Ну, це перспектива. Я читав цю резолюцію, Да. я читав цей текст. Я ж навіть коли у себе писав, я про цю резолюцію вказав, що ви – це телеканал, який може дивитися по супутнику, вас можна дивитися в Криму. І це дуже важливо. І на Донбасі, до речі, також. Так. У всьому світі можна дивитися, особливо там, де і іншого способу. Ну, в даному контексті мене найбільше цікавить саме Крим. Ну, скажи, ось вони кажуть, одною рукою вони кажуть, ми готові там до Кримської платформи, закликаємо всіх. Ось прийдуть, ну, наприклад, з Європи хтось, і скаже, ну, ви запропонували нам прийти. Не впевнений, що доцільно всерйоз обговорювати слова наших політиків, в тому числі пана президента. Чому? Бо вони популісти. Вони ніколи не говорять насправді те, що збираються. Вони говорять те, що або вбереже цифри в рейтингу, або підвищить цифри в рейтингу. Політик ніколи не скаже правду. Ніколи. І що насправді вони будуть робити, я не знаю. Тобто слова не співпадають з справами? Ну, вони можуть і співпадати, але це завжди буде не уся правда. Це завжди будуть не справжні думки. Це буде те, що хоче чути електорат. А якщо вони там і хочуть якісь ініціативи нові зробити, ну це прекрасно. Але як одне іншому заважає? Для чого знищувати АТР для цього? Я не розумію. Ну, в мене є, ну, що я можу сказати? Ви я дуже потужна зброя в боротьбі проти Росії, особливо в Криму з їх пропагандою. Вам навпаки потрібно давати більше грошей, щоб ви могли виробляти ще більше продукту. Не просто новинного, розширювати там дитячий контент, там озвучувати те, що ти мені розповідав, що ви раніше робили. Так. Ви навпаки маєте вам потрібні ресурси, щоб розширювати різноплановість контенту для різної аудиторії. Різні передачі, розважальні передачі, пов'язані з якоюсь антипропагандистською діяльністю. Тобто, ну, загалом. Гумористичні, сатиричні програми? Так. Сатиру. Антипропагандистську сатиру. Для цього потрібні гроші. А знаєш, дивна така річ, просто ніхто не знає про це. Коли пан Володимир Зеленський ще був продюсером 95-го кварталу, це був 15-й рік. Щойно тоді ось АТР вимушений був втікти, скажімо, прямо з Криму. І влітку 15-го року ми почали тут, відновили мовлення із сусіднього будинку. Маленька там студія була. Але ми задумали сатиричну програму, щоб висміювати те, що там відбувається в Криму. Окупантів висміювати.
І ми звернулися тоді до 95-го кварталу, бо там працювали наші кримські, та вони і зараз там працюють хлопці наші, які його добре знають, да, Зеленського. І вони писали нам там сценарії цих жартів. І Володимир Зеленський вирішив навіть сам тоді платити їм за цю роботу. Це факт, який небагато хто знає, але тоді він зрозумів, він ж комерсант, так? Він комерсант, медійний комерсант, так? Але ж тоді він зрозумів, що це спрямовано на звільнення Криму в цілому. І він не тільки погодився, він сам захотів так зробити. Це було певний час. А зараз той самий телеканал, якому він трохи допомагав тоді, да, з бажанням це робив, не може достукатися до нього в тому сенсі, що його підлеглі відверто нас душать. Ми і так звертаємося, але він не тільки нам не відповідає, він не відповідає європейським парламентарям, він не відповідає нікому. І він, і його голова уряду. Знову ж таки, змінилося? Бути хорошим хлопцем і бути поганим політиком можна цілком це все поєднувати в одній людині. Одне іншому не заважає. Хороший хлопець – це не професія. А влада може пошкодити людину? Та тут же ж питання не просто у владі. Знаєш, насправді я не впевнений, що про це конструктивно говорити, бо очевидно, що там дуже багато обставин. Дуже багато обставин, через які пан Володимир Олександрович дуже себе, мабуть, некомфортно почуває. Дуже багато сил на нього тиснуть з усіх сторін. Росія, олігархи, Штати. Тому я не впевнений, що це має сенс обговорення. Розуміючи, що ми не знаємо багатьох обставин. Є вчинки, які мають певну загрозу для України. Ми їх бачимо. Це конкретні вчинки. І ось це можна обговорювати, і цим потрібно боротися і думати, як це вирішити. А про умоглядні речі... Я погоджуюся, я ж теж суджу за справах. Я ж не буду там щось вигадувати. Допомагав колись? Дякую. Ставив палки в колеса зараз? Поясни. У мене тільки одне пояснення є, що це, то 100%, якщо АТР припинить мовлення чи скоротить до максимуму мовлення в таких обставинах, це на користь виключно окупантам. І в мене таке припущення є, що і це не тільки моє припущення. Наприклад, тут Роман Безсмертний, який був в цій групі, тристоронній контактній групі, він був там певний час, він упевнений, що це може бути однією з умов для продовження розмови в Мінському, наприклад, форматі. Да? Тобто ми придушимо АТР, який дуже там дратує окупантів в Криму. Правда, вони нас ненавидять просто дуже, більше за всіх. А потім може бути, там же води не вистачає. Тобто припускати можна все ще завгодно, але враховуючи те, що, наприклад, саме Шмигаль, голова уряду наш, да, прем'єр-міністр, він же, коли прийшов до влади, він майже перше він сказав, а не розглянути чи не розглянути нам відновлення постачання води до Криму. Слухай, очевидно, що усі подібні дії, пов'язані з Кримом, Росії вигідні. І послаблення українських дій в напрямку підсилення вашої активності там Росії не вигідно. Вірніше, послаблення вигідні. Угу. А якщо Донбас для них є розмінною монетою, це важіль впливу в перемовинах з Україною, з Європою, то очевидно, що Крим Росія не віддасть добровільно за будь-яких умов. Тому їй вигідне будь-яке культурне, економічне, соціальне послаблення впливу вас або України там. Угу. Чому це? Хто ініціатор, результатом яких домовленостей це стало? Я не знаю. Я там не був. Я не знаю. А вирішувати, хто там, де, з ким розмовляв, це таке.
Ну просто неможливо боротися за повернення Криму, якщо це щире бажання. І одночасно казати кримським татарам, що ваше мовлення занадто багато вас, треба вас там притиснути трохи, там замінити чимось, я не знаю. Ми не можемо стріляти їм в голову кулями там, але ми можемо стріляти інформаційно. І це потрібно робити. Це потрібно вкладати гроші. А вони беруть, навпаки, кисень перекривають. Ну, це дивно, правда? Ну, що сказати? Я хочу тільки нагадати, що ви бачите зараз на екрані телефони. Це одночасний вайбер, і ви можете телефонувати безкоштовно, звідки завгодно, і ставити свої запитання гостю, репліки, якісь там щось висловлюватися щодо теми нашого марафону. Ми чекаємо на вас з Валерою Маркусом, колишнім Ананівим, що було неправдою, як ми дізналися. Ось. І я просто знаю, що ти таке задумав. Це дуже буде цікаво людям. Просто, всі хочуть колись там підкорити Джомолунгму. Вона ж Еверест. А чи це правда, чи брехня? Що ти збираєшся ось зараз, під час коронавірусу, підійматися Еверестом? Ну, коронавірус, в принципі, нікуди не дінеться. І через рік, і через півтора. Ну, там же, може, там обмеження якісь є там в Непалі? Були, але вони були змушені їх прибрати. Непал – це країна, яка живе за рахунок туризму. Вони 1 рік пропустили, і, чесно кажучи, мені навіть страшно уявити, що там відбувається. Там навіть в горах, в селах люди живуть за рахунок туризму. Люди там купують, як вони називають? Яки, так? Напевно. Ці бики, щоб таскати вантажі в гори. Мули, яки, там все. Там це навколо альпінізму, так? Так, навіть в селах. Там вона працює на туризм. Катманду – це великий торгівельний центр. В Катманду є представництва брендів, яких навіть в Україні немає. Це альпіністські бренди? Ну, туристичні. Пов'язаних з туризмом? Туристичні. Там по центру йдеш, там це один величезний ринок. Ця країна живе за рахунок туризму. Ти там був вже? Так. А що ти там робив? В Гімалаях. Що ти там робив? На Айленд Пік підіймався. Він високий? 6200. Досить високий. Достатньо високий. Нормальний. А Джомолунгма, нагадаю, 8800? 8845. Ну, там щось плюс-мінус кілька метрів. Він росте. Ну, а багато людей з України підіймалося туди? 20 плюс-мінус чоловік. Всього за весь час? Так. Ти будеш там 20 якимось, так? Ну, якщо встигну піднятися найближчим часом, то буду не молодшим. Ага. Але Бог його знає. Може, доведеться перенести на трошки пізніше. Через що? Через погоду? Не знаю. Дуже складна, насправді, експедиція, тому вхідних може бути дуже багато. Ти один? Наодинці? Ні, звичайно, ні. Ні. Нас буде як мінімум 4. Це команда твоїх друзів? Ну, так, можна і так сказати. Слухай, ці люди мають бути підготовленими, бо це ж не жарт, так? Очевидно. Професійні люди? Альпіністи професійні? Ну, так. Це ж не туризм гірський, тут треба порозуміти різницю. Ну, гірський туризм – це просто, коли ти в горах йдеш з точки А в точку Б. А альпінізм – це саме підняття на певні вершини. Тобто, якщо навіть в Києві ти обереш якийсь пагорб і вирішиш на нього піднятися, це вже альпінізм. Та ладно. Ну, так. Ну, загалом саме так. Саме такі визначення. От. Ну, так, там... Але насправді, технічно, Еверест не дуже складна гора. Найбільша складність – це відсутність кисню. Там стільки загиблих, Валерію? Сотні, десятки чи сотні? Ну, так. Ну, а що ти кажеш, що це не складно? Ну, відсутність кисню. Відсутність кисню дуже сильно ускладнює. Відсутність кисню, погода, може зіпсуватись погода. А коли ти на висоті 8000 і коли зіпсувалась погода, ну це не класно. А прогнози там не діють точно? Ні, ну як?
Ну, я не впевнений, наскільки точні, але якось там можна спрогнозувати погоду. Є там метеостанції, які замовляють прогнози, і коли там 2-3 дні є чистих, то всі намагаються встигнути в ці кілька днів. Угу. От. Але ну, вже ж була трагедія в 96-му році, коли всі піднялися і зіпсувалась погода. Знайшов циклон і загинуло багато народу там загинуло. Одночасно майже? Так. Там загинуло двоє одних з найкращих альпіністів того часу. От. Це ж якраз і Букреєв підіймався разом з ними. От. Витяг тут звідти кілька людей. От. Журналіст також підіймався, американський тоді. Написав книгу про це, де багато в чому звинуватив Букреєва. Букреєв потім написав свою книгу. Букреєв це хто? Це альпініст. Наш? Ні, російський. Та Бог з ним. Ну, насправді, знаєш, альпіністи – це люди, які взагалі далекі від політики. Знаєш, ось історію розповідаю тобі. Одна моя знайома, вона теж цим займається, ну, досить фахово. Вона вирішила поїхати на Кавказ, ну, російську частину Кавказу, політити туди. І взяла з собою українські прапори, кримсько-татарські прапори. І ти знаєш, що сталося? Хтось про це дізнався. І коли вона поїхала, вона через Мінськ, там самоліт, там пересадка, там далі там до Москви, а потім там на Кавказ, до Кавказу, так? В неї відкрили валізу і дістали ці прапори і повернули назад в Україну. Сказали, що ні, ви в Російській Федерації не потрібні. Розумієш, а ти кажеш, що це не політика, це політика теж. Я не кажу, що це не політика, я кажу, що альпіністи – це люди, які не особливо займають свою голову політичними питаннями. Бо то гори підійматись, де немає ні країн, ні кордонів, ні націй. Ти ж не такий все одно. Такий не альпініст. Ну, а яка мета? Ну, я, правда, один секрет відкрию зараз, що Валера там десь півроку, може рік тому, навіть мені пропонував поїхати на Еверест. Ну, я тобі пропонував разом з нами дійти до базового табору. Точно, так. Ну, це трек в 2 тижні. Ну, неважливо, але туди ж все одно. Просто я не можу. Тобі сподобалось? Не можу. Мені все подобається. Це просто, ти бачиш, у нас у свої Еверести і базові кампуси. Ось, ну, я не про те, а про те, що запитати, ну, яка саме в тебе мета? Просто, ну, іспит пройти самому. Ні, якби я хотів, знаєш, ці слова там про випробування, про виживання, якби я хотів себе випробовувати, я б набрав би собі ванну крижаної води, заліз би туди і сидів би на час. Оце випробовування. А це, я від цього кайфую. Я намагався це пояснити собі якось. Ну, якось зрозуміти, чи виправданий цей ризик. Всі мої експедиції по півроку наодинці в горах. Але я для себе вирішив просто, що це допомагає мені зберігати внутрішній спокій. І цей внутрішній спокій вартий цього ризику. А потім ти возвращаєшся і починаєш книги писати. Ну, я повертаюся і перетравлюю той досвід. А висновки і тези, які я для себе народжу вже тут, або там, от я їх вже або в відео, або в постах, або в книзі вже описую. Про що книгу слідуючу собрався писати, якщо це Ми можна з тобою об'яснити? говорили про це минулого разу. От, і нічого нового я не скажу. Я і тоді тобі сказав, що не можу розповісти. Ну, ти така, да, таємна людина така. Ну, що ти? Це ж не те, що, знаєш, що я там зникли $100 000, які мені дали, мене питають, де вони? Я кажу, а не скажу. Просто, ну, це ж сюжет книги. От. А я не прихильник якихось анонсів інформаційних, які розкривають якісь сюжетні твісти. От.
я не хочу от такий от дешевий спосіб намагатись зацікавити людей. І сам я, коли дивлюся якесь кіно чи беру читати книгу, це або по рекомендації, або ще в якийсь спосіб до мене доходить інформація. Але я ніколи не дивлюся ні трейлери, не читаю синопсиси, анотації, ніколи. Щоб ні в яким чином, навіть, ніяким чином, щоб не зіпсувати собі враження від книги. Щоб десь якимось реченням мені не розкрили якийсь сюжетний твіст. Слухай, а наскільки мов вже перекладена твоя книжка про війну «Сліди на дорозі»? Поки що 3. Якими? Українська, російська, англійська. У зв'язку з коронавірусом дещо ускладнилася робота з закордонними літературними агенціями. Ми не так давно підписали контракт. Я не знаю, як у них справи з пошуками видавництв, які готові купити права. Але поки що ніякої інформації немає. Очевидно, що коронавірус всі ці речі дуже сильно призупинив, пригальмував. Багато процесів. Мала бути в минулому році виставка в Англії. Вже навіть і матеріали підготували для цієї виставки, але через коронавірус це вона мала бути в травні минулого року. Очевидно, нічого не відбулося. Тому загадувати, що як... А скільки загалом? Ти, напевно, знаєш, бо ти сам видавав примірник. Скільки продано, чи скільки надруковано? Надруковано, продано, чи завантажено на гаджети? Це ж електронна версія теж є? Ми її зараз... Вона вже зроблена, але ще не опублікована. Продано щось близько 37-38 тисяч, а надруковано 40. І зараз ми замовляємо наступний наклад 10 тисяч. Тож, умовно, там через місяць-півтора вже буде надруковано 50 тисяч. Щоб розуміли наші глядачі, це супер великий середній річний наклад художньої літератури в Україні одного найменування 1300 книжок на рік. Я ж кажу. Тобто, але це не в мене так добре справи. Це в інших вони погано. Бо для 40-мільйонної країни якихось там 37 тисяч, це крапля в морі. Це багато у порівнянні з іншими, але не багато у порівнянні з аудиторією потенційно. Так. Просто книжковий ринок, він дуже у гнітючому стані. А знаєш, у якій країні найбільший ринок саме книжок? Радянський Союз? Ні, це легенда така була. Ні, Німеччина. Слухай, я брав нещодавно радянські книжки, подивився там наклади, і там дійсно, там сотні тисяч. Це ж не ринок був. Очевидно, коли централізована економіка, чи як вона називалась, чи ресурсно орієнтовна економія. Загалом, коли отак централізовано, очевидно, що ні про який ринок мова не йде. Але суть в тому, що друкували, розсилали по бібліотекам, люди купували. По школам. У мого діда бібліотека була, реально, у нас вся стіна була заставлена книгами. Ось звідки ти такий розумний? Я не розумний. Не бреши. Власне, наклади були великі, і їх дійсно ці книги читали. Бо була налагоджена логістика, як доставити ці книги до людей. А сьогодні, тоді це все цим займалась держава. Сьогодні, коли ми живемо в капіталістичному суспільстві, очевидно, що держава цим не займається, вона й не зобов'язана. Але немає ринку. Немає ні ринку критики, ні ринку як такового. Слухай, критики до тебе багато. Та це не критика, це скоріше ображені воплі. Кого ж ти образив? Я просто цю книжку читав, там образи тільки можуть бути у росіян від тебе. Я поясню, дивись, я сказав, що, наприклад, український книжковий ринок у гнітючому стані. І винні в цьому саме оператори українського книжкового ринку. Видавництва. Оператори – це різні люди, це і агенції. Мережі. Хоча ні, агенції, мабуть, ні. Агенції почали з'являтися останнім часом. І от саме вони є, знаєш, таким променем світла в цій темряві. А загалом, мабуть, це видавництва по більшій мірі. Але також це і перекладачі, і
редактори і усі. Я коли займався виробництвом цієї книги, я був здивований, які низькі ціни на усе. Ну, що там низькі ціни? Ну, редактура, коректура, верстка. Типу, я був готовий людям заплатити більше. Типу, я навіть ні з ким не торгувався. Більше, це було настільки дешево, що я спочатку одного редактора взяв, який відредагував книгу. Соромно платити було таке. А після цього там мені там я бачив, там є ще помилки. Ми ще одного редактора. Тобто, по великій мірі, там, здається, 3 рази ми редагували книгу. І типу, бо ціни низькі. Та це ж це там умовно, знаєш, це у людини. Добре, ні? Ти ж мені то добре. Ага. Але загалом, якщо люди, які займаються цим ринком, отримують такі маленькі гроші, то очевидно, що він і не може якісно функціонувати, бо за низьку ціну ніхто не буде якісно працювати. По цій причині мені довелося наймати 3 редакторів, бо за ці гроші ніхто не хотів якісно працювати. Я ж не знав, що якби я знав, я сказав, так, давайте я вам заплачу в 2 рази більше, але зробіть як треба, а не так, як завжди. Чому так стільки коштує книги в магазинах? Там же вони не дешеві. Не дешеві це скільки? Ну, не знаю, От я 300 гривень, там 600 гривень деякі там. Ну, слухай, за 600 я не знаю. Ну, а скільки твоя коштує? 290. Ну, це теж, багато це. Слухай, це така західна ціна. 10 євро. 10 євро. Так. Ну, можеш купити? $10, скоріше. Ну, $10. Можеш купити книжку за $10 там в Америці? Ні, там вони дорожчі. Ну, типу, моя книга за кордоном продається, здається, чи по $20, чи по 20 євро. Там все дорожче, слухай, там просто... Тому, очевидно, що дорожче. От в Україні $10. От. А насправді більшість книжок дуже дешеві, по 50 гривень, по 100 гривень. Ну, вона якісно видана в тебе. Ну, так. Ну, досить якісно, що там, все нормально, там тверда обкладинка. Ну, бо важливо було зробити її якісною. Не з туалетного паперу, а так, щоб людина брала її в руки, і вона розуміла, що вона хоче. Розумієш, в сьогоднішньому світі, коли можна скачати книгу, прослухати книгу. Тобто вибір є, так. І це, очевидно, це легше і зручніше. І на сьогоднішній день в більшості, коли людина купує друковану книгу, вона купує не просто книгу, вона купує ще плюс елемент декору. Вона її прочитає, чи подарунок, поставить собі на полицю, вона там буде гарно виглядати, а не як туалетний папір. Або на подарунок. Є в нас видавництва, я не буду їх називати, які друкують просто на такому туалетному папері. Я нещодавно купив 2 книги по історії. Данило Яневський, я з ним поговорив, попросив його порадити мені там кілька книг історичних. Бо просто на ринку історичної літератури дуже багато спекуляцій, знаєш, і дуже багато істориків, які, такі собі історики. То я запитав людину кваліфіковану, що він мені порадив. Він мені порадив, власне, я купив і спеціально замовив з твердою обкладинкою, щоб вона нормально виглядала. Чесно, я в житті не бачив, щоб книга в твердій обкладинці настільки жахливо виглядала. Вона до мене вже прийшла м'ята, але справа в тому, я навіть не бачу, щоб книга в твердій обкладинці ось так м'ялась, як ця. Потім ти відкриваєш, там тупо туалетний папір. Такого кольору. І прозорий. Це жах. Тобто, вона не дешева. Чи роби якісно, чи не роби ніяк? Я розумію, що можна зробити, якщо з таким підходом можна робити книгу дуже дешеву, м'якій обкладинці, покетбук так званий, з якимось дешевим папером, покетбук, щоб можна було в кишені, в метро читати. І варіант в твердій обкладинці. І якщо є ось такий вибір, то в твердій обкладинці він має бути якісним. Але виходить, що і те роблять з туалетного паперу, і те роблять. Це певна омана така. Ти береш нібито якісний продукт. Я повторюю, що вони не дешеві, там по 200 гривень. Тобто це просто заробляють. І, для мене, мені важливо отримати інформацію. Я цю книгу купив, я її прочитаю і комусь віддам. Але, за 200 гривень купити,
Ну окей, ну закриємо цю тему. Це було... Я хочу У мене було відчуття, що мене обманули. Я повернувся до того, що чому я просто чув і дуже був здивований, хочу твою думку почути, чому так не люблять, а може навіть там ненавидять тебе представники відомі представники української літературної еліти. Бачиш, ти сказав слово «ненавидять». Я не впевнений, що доречно тут слово «ненависть», але воно точно доречне в контексті того, що ненависть – це про емоції. Так от, ні в кого з цих людей, про яких ти говориш, немає до мене ніяких конструктивних пред'яв. Це ж не одна людина, це просто явище. Ну, слухай, ну дивись, я тобі перед цим сказав, що український книжковий ринок в нічучому стані. І винні в цьому оператори книжкового ринку. Як ти гадаєш, ці оператори книжкового ринку, коли почують ці речі, їм що вони скажуть? Вони не скажуть навіть, типу, ну та, дійсно, все не дуже класно. Ні. Вони образяться. Не буду жодного разу Ананію, тобто Маркуса, видавати не буду. Бо, на жаль, це якісь незрілі люди з величезним комплексом невизнаності. А через те, що немає можливості конкурувати один з одним в обсягах продажів, в фінансовій спроможності, а через те, що це все відсутнє на цьому ринку, єдиний спосіб, який вони знайшли, щоб конкурувати між собою в плані якогось успіху, це плітки. Ну, сваритися, коротше кажучи. Це плітки, це писанина один на одного. Тобто такі дуже ниці речі. Бо інших способів самоствердитись немає. Тобто нагороди. Вони ще один одного нагороджують. Усі ці нагороди, навіть Шевченківська. Шевченківська премія до останніх років вона була настільки дискредитована, що багато поважних письменників навіть відмовлялися від неї. Останніми роками не так. Ну, я ж кажу, я ж сказав з поправкою на останні роки. Навіть Жадан, якщо я не помиляюся, відмовився свого часу від Шевченківської премії. Загалом. І тут я такий молодець прийшов і розповідаю, що ви щось робите не так. Ну, очевидно, що вони образились. Вони образились і почався цей потік словесний в мою сторону. Скажи, будь ласка, а як щоб... Але ж, знову ж таки, слухай, я це коли побачив, я ж написав, давайте ми з вами зустрінемося, і ви мені в ефірі все скажете. Все мені пред'явите. Хтось погодився? Де я правий, де я не правий. Вірніше, де я не правий. Хтось погодився? Мене називали аферистом? Аферистом, так. Кричав, що я кажу, так давай, публічно, в прямому ефірі, щоб я не міг ніяк викрутитись. Ти все підготуєш. Не ти, ви. Я з усіма спілкуюсь на ви. Ви все підготуєте, пред'явите, покажете усім людям, що я аферист, що я нечесний, що я покидьок. Давайте. Знаєш, я просто не розумію. Ніхто не погодиться. А навіщо це потрібно Україні? Але писанина в коментарях – це просто жах. І ще й ти дивишся на прізвища людей, які це пишуть, ну, мені соромно. Слухай, мені за них соромно. Скажи. Це власники, не будемо про назви. Не будемо, я просто... Я насправді всім цим людям вдячний, бо так чи інакше, з горем навпіл, але вони збагачують літературний простір України. Вони щось роблять. Завдяки ним у нас є книги. Я їм вдячний. Вони дурні, не зрілі, не самодостатні, дурні, але чи робиться їх поганими людьми? Ну, очевидно, що ні. Тому я їм вдячний. Слухай, ми всі українці, вони ж не російські письменники, якісь там не антиросійські. Вони мене записали в свої вороги, але мені вони ні в якому разі не вороги. Слухай, ти припускаєш, що якби наш ринок, книжковий, літературний ринок був би такий, розвитий, да? Таких сварок би не було. Ну, звичайно, бо зараз... Кожному вистачало б всього, і слави, і... Ці сварки, які, очевидно, що я в них участі не беру. Вони якось біля мене, знаєш, я іду, і вони гавкають на мене зі сторони. Але ж це все в контексті пліток. Тобто це все із області звичайного примітивного пліткарства. Я просто не можу зрозуміти, кому ти заважаєш. Та нікому я не заважаю. Ти можеш собі уявити, щоб люди самодостатні, фінансово забезпечені, займалися такими дріб'язковими речами. І тим більше йдеться про книгу, яка розповідає всім про нашу війну, нашу спільну війну.
Ну як таке? Ну я просто, я не вирізаю. Навіщо? Я просто не розумію. Емоції, розумієш, люди потребують емоційної, моральної сатисфакції. Була задіта їх гординя. От. А коли йдемо про емоції, не варто там шукати конструктив. Слухай, тоді таке питання, і напевно воно буде останнім, бо вже там 2 хвилини залишається нам. Скажи, будь ласка, просто Будь цікаво. ласка. Ти людина, до якої там хтось прислухається, з молодих, тим більше людей. Яких письменників, сучасних чи не сучасних, ти вважаєш за потрібно читати? «Дорога на Осмару» Сенгаївського. Дуже крута книга. Я не буду розповідати, про що вона. Ні, ти просто називаєшся. Але вона цікава. «Доця» – хороша книга. «Доця» варто прочитати. Дочинець, Мирослав Дочинець, «Криничар». Хороша книга. От якраз 3 назвав. Знаєш, такі, А письменники? Топ-3. Ну, яких ти поважаєш, читаєш, зараз? Слухай, я в основному зараз читаю історію. Історію або нонфікшн. Ні. Дивись, окей. За останні декілька тижнів це не українські письменники. Ну, давай. Це Макіавеллі, Аристотель, Платон. Це 3 останні книги, які я прочитав. Серйозно? Це «Державець», «Поетика» і, господи, «Апологія Сократа». Ну що, допомогло тобі? Я перечитував. Я їх вже читав. «Апологію Сократа» читав. Перечитував. Прекрасна книга. Мы будем завершать уже. Наши зрители, кто интересовался, что может читать сам Валера, вот такое, да. Я немножко удивлен для его возраста, Сократ, Аристотель. Хотя... Слухай, я читаю і просту якусь художню літературу. Не оправдывайся. Дарт Плегас. Окей. Дуже крута книга. Я был в захвате. Главное не читать Маринину. Вот что самое главное, мораль всего нами сказано за сегодня. Да? Смотрите телеканал АТР, поддерживайте нас как только можете на Ютубе, поддерживайте нас в Патреоне, подписывайтесь. Это дело благородное абсолютно, поддерживать патриотичный канал, единственный крымско-татарский. Мы будем продолжать нашу борьбу за нашу аудиторию и за существование нашего канала, за то, чтобы он был. Спасибо Валерию Ананьеву, спасибо Маркусу, прошу прощения. Спасибо Валерию Маркусу, спасибо всем, что он пришел, вам, что Вам дякую за запрошення. Завжди радий. Дякую. І завжди вдячний. До побачення. Екене Хурум татар телеканалы АТРге лақайт олмаған инсанлар тарафындан ярдым келмеге девам етті. Украинаның ишғал алтындaki территорияларының реинтеграциясы мәселелері назирлігі ось қарарынен АТР телеканалына ярдым оларақ девлет бюджетінден айырылған параларны хызмет берілу категориясына деныштырды. Бұның үшін АТР телеканалы қапатылу телекесі алтындаdır. Бізін яйынымызда 3 haftadan берлі Сейф АТР Қырымның сесі янғырмақ керек адлы марафон девам етті. Yüzlerce insan бізге эм сөзінен эмде паранен ярдым көстере. Қырым татар емеклеріні азырлаған мусафир ресторанларының бір акцияны тешкіл етті. Чебурек ашап АТРге дестек ол. Мусафирде білдіргіне көре Туневын бинге яқын чеберекні ашалды. Чебереклерден келген бұтын қазанч бізім телеканалымызға ве ишғал алтындаки Қырымға яйынлавы үшін ярдым оларақ бағышланacak. Тешкилетчилар акцияға қошылып оламағанларны АТР ЮА сайтында бағыш япып каналның сақланмасына есе қошмаға
çağrısında bulundu. Kırım'ın azat edilmesi için birlik bolye çağrıvnen bugün Ukrayna Yukarı Radası bütün dünyaya müracaat etti. Birleşken Milletler Teşkilatı, Avrupa Parlamenti, OBSE, NATO, Karadeniz Ekonomik Birliği Teşkilatı'nın parlament asambleyaları, hükümetler ve devletlerge kolektif bildirme dünyaya Rus işgalcilerinin cinayetleri hakkında hatırlatmak için yaxşı bir sebeptir, dey Sluga Narodu fraksiyasının halk deputatı Fedor Venislavski. Ondan geri Ukrayna parlamenti bütün ortaklarını Kırım platformasına koşulmağa davet etti. Тому ми, як український парламент, маємо використовувати кожну нагоду, кожну можливість для того, щоб нагадувати всьому світу про те, що Російська Федерація – це країна-агресор, яка окупувала і частину території України, Автономну Республіку Крим. І я хотів би закликати всіх не застосовувати термін анексія, а застосовувати саме термін окупація. Halkara müracaatını aman-aman epsi farklarından 314 halk deputatı destekledi. Karşı olmayı bir taraflığını göstergen tek za życia muhalefet platforması oldu. Rusiya tarafdarı olgan partiyasının mevamını anlatmak için bu kere parlament minberine Nestor Şufrichni yolladılar. Fakat o Kırım Tatarlarga karşı represiyalar, kanunsuz yakalanuvlar ve mahkemeler hakkında bir söz bile aytmayıp, tek Putin'in kudası olgan Medvedchuk yakınının kanalları kapatılganını hakkında söz yürsetti. Коли ми відійдемо від подвійних стандартів, тоді наша фракція буде підтримувати подібні проекти постанов. А сьогодні свобода слова, основа демократії, право на вибору порушено в Україні. Тому ми утримуємося від цього голосування в знак протесту. Bütün parlament Rusya'nın desteklengen deputatlarının yerini gösterdi. Европейская Solidarность Fırkasının deputatı Petro Poroshenko Kırım ve Donbass'ının bir kısmını kimler işgal etkenini hatırlattı. Той, хто ввів війська, той, хто вбивав кримських татар і українських патріотів, той, хто захоплював і кидав їх у тюрми. І Ахтем Чийгоз може яскраво вам це розповісти, якби ви розплющили очі і перестали виконувати завдання країни-агресора. А зараз, коли вам позбавили права обдурювати українських людей, весь цей зал підтримує це рішення. Путін, ви самі зрозуміли хто. Vesiyada Rusya'nın tecavüzünü tahbih etip, Kırım'ın azat edilmesine kadar sanksiyalarını arttırу ve Kırım platforması çerçevesinde ortaklarının birleşmesi hakkında beyan ettiler, dey halk deputatları. Onların aytganına göre en esası Yarımada'nın azat edilmesi yönelişinde dünya ve Ukrayna'nın gerçek ortaklarının bir araya gelip birleşmesidir. Vladislav Stuzhuk, Zaman, ATR. Balalarga yardım etip terrorizmge mali destek gösteresin. Tunev'in Ahmetjetinin işgalci mahkemesi terrorizm desteklenmesinde qabatlangan Ruzilia Parov ve Nina Malakhov'nın sınırlama tedbirini belgiledi. İşgalci tahkikatçılarga göre, ömür arkadaşları 2015'ten 2018 senesiga kadar hayırseverlik ve Afrika'da cami ve koyular kurulması altında Rusya'da yasak etilgen teröristik teşkilatlarını destekledi dep yaza Kırım Birdemligi. Advokat Edem Semedlayev Ruzilia Yaparov'nın EFAP'sine geçirilmesini talep etti. Ama işgalci mahkeme Yaparov'nın Kırım'da resmi olarak kaydetilmegeni sebebinden ret etti. Sözde mahkeme oturuşundan evvel onu apayı ve küçük balası ile Tatarstan'dan Kırım'a alıp geldiler. İşgalci mahkeme Yaparov'nın SIZO'ga, onun apayı ise 2 ay nazarı altına koydu. Advokat Lila Gemici'nin fikrine göre böyle uydurulgan davalar hayırseverlikten uğraşan adamlarını korkutmak için yapıla. Hatırlatamız, bundan evvel FSB xadimleri belli gönüllü Lila Reshidova'na sorguna çektiler. Şimdilik şart olarak. İşgalci hüviyetçiler onu sözde terörizmge mali destekte qabatlay. Erşe kadının siyasi mabuslarının balalarına yardım etkeni sebebinden. İşgalciler onu iş yerinde, yani Ahmetjetinin Loksakhanede yakalandılar. Kadın FSB bölüğünde 7 saat geçirdi. Advokat İslam Velilayev'nin bildirgine göre yanı sorgu gelecek salı gününe tayinlendi. Şimdi ise kadın evde kalacak. Сейчас людей, которые, по сути, хотели помочь другим людям и оказывали по факту такую помощь не только в Крыму, но и, вот, как я сказала, на территории Африки, вот им теперь хотят вот вменить в качестве обвинения то, что они якобы финансировали терроризм, а не занимались благотворительностью.